Доброго ранку, дорогі наші! Доброго ранку, любі наші! Вівторок на черзі! Жень, ми в ефірі. А, Жень, все нормально, мені треба пост виставити. Жень, вертайся до нормального життя. Як ви зрозуміли, це все не просто так, адже сьогодні день народження. Лайки пішли, все, я потім. Дорогі друзі! Будемо говорити день народження сьогодні Facebook. Про соцмережі. Сьогодні ми будемо сидіти в соцмережах, сьогодні будемо спілкувати з вами про це, сьогодні буде дуже багато всього цікавого. І ти хочеш щось сказати? Що бачитимемо, про що слухатимемо, дивимось. Завершуй. Сьогодні у програмі «Факт чи фейк?» Як відрізнити правду від брехні у шаленому потоці новин? Феномен Майкла Цукерберга та наймасштабнішої соціальної мережі у світі. З якого віку варто дозволяти дітям вести віртуальне життя в інтернеті? Та хто такі хейтери і як з ними боротися? Про це та інше – далі у світанку. Гарна новина, друзі. Почнемо понеділок з гарна вівторок. Гарна новина, друзі, ще Женя Варійніков прокидаюся. Так, в свідомий стан. Повернувся і розповідаю, друзі, що дуже гарна новина приніс нам її Кабінет міністрів України, адже вирішили все ж таки, друзі, розширити діапазон частот для інтернету. І це означає, що коли з'явиться нарешті оця славно всім відома 5G, яка вже є абсолютно у всіх містах розвинених країн, то це означає, що ми зможемо користуватись, друзі, знаєте що, інтернетом навіть у літаку, уявляєте собі, можна буде вімкнути мобільний пристрої і нарешті користуватись інтернетом, незважаючи на те, що капітан корабля, літака, завжди каже, що вимкніть ці гаджети, а ми такі, куди? Ви що, 5G є? Головне, щоб капітан корабля в гаджет не втуплювався десь там між інтервалами. Так, адже розкажу чесно, що буквально тиждень тому прем'єр-міністр України Олексій Гончаренко заявив про те, що як тільки з'явиться 5G, які вже хочуть виставляти на продажі ці частоти серед мобільних операторів, то 5G – це настільки швидкісна і крутіша мережа, і вона настільки далі буде доходити від точки передачі, що нарешті якісний інтернет досягне навіть найвіддаленіших маленьких сил, селищ і все. І тепер в інтернеті будуть абсолютно всі. Може дістати на висоту 10 тисяч кілометрів. Як? Так. І вже чудо, там. Чудо, неймовірно диво відбувається. А чи потрібно це? От зараз хочемо про це поговорити, адже як нам стало відомо, що в екранах гаджетів люди проводять і так неймовірну кількість часу. Адже за один день середньостатистичний користувач інтернету проводить 3,5 години з мобільних пристроїв в інтернеті, 2 години з десктопів і ноутбуків і півгодини з інших пристроїв. Загалом в інтернеті людина сидить 6 годин за добу, ти уявляєш? 6 годин за добу. Це просто неймовірно. І зараз поговоримо саме про Facebook, про соцмережі. Адже 3 мільярди людей, а це приблизно 40% населення нашої планети, користуються соціальними мережами. І за останній рік мільйон людей щодня вперше в житті реєструвалися в соцмережах. А для того, щоб тобі розповісти, що таке мільйон людей в день, це щодня, щосекунди у соціальній мережі реєструється 11 людей. От уявляєш, дивись, плюс 11, плюс 11, плюс 11. Уявляєш, наскільки популярні соціальні мережі? Причому до соціальних мереж приєднуються і люди похилого віку, адже, як показує статистика, що протягом минулого року людей, яким за 65, тобто пенсіонерів, стало в соціальних мережах аж на 20% більше. Тепер хороша новина. Я думаю, вони більше не будуть почуватися одинокими. І тепер їм не потрібно сидіти на лавочках, аби показувати пальцями на молодь. Тепер вони все це можуть робити через коментарі. Ви уявляєте, наскільки більше вони можуть обговорити молоді. Це справжні хейтери всієї моди зараз проростають десь там біля комп'ютерів. Там дуже позитивні і свідомі.
Так от, поговоримо про Фейсбук, адже Фейсбук, як і раніше, домінує серед соціальних мереж у всьому світі. Зараз кількість користувачів у Фейсбуці близько 2,5 мільярдів. Кількість облікових записів в Україні досягла 13 мільйонів. Тобто 13 мільйонів – це не стільки людей там зареєстровано, адже ми знаємо, що таке боти. І сьогодні ми про них поговоримо. А ми саме мається на увазі, що тих людей, які заходять кожного дня. Тобто 13 мільйонів людей – це активні користувачі Facebook. Facebook є найпопулярнішою соцмережею в Україні, і вона зараз посідає, входить в топ-3 найвідвідуваніших сайтів в Україні. Все, Facebook український. Ось така неймовірна інформація, друзі. Я не знаю, як ви будете її переварювати, адже почалася у нас хороша. А ви знаєш, ми тільки що зробили бутерброд. Ми зробили, от як подали інформацію класно. Ми розповіли щось хороше, що в нас з'явиться 5G найближчим часом. Потім розповіли погано, як люди втрачають своє життя в інтернеті. Так. І потім знову в кінці розповіли хороше про те, що пенсіонерам є чим зайнятися, правда? Тобто, мені здається, що... Людина може знайти будь-яку іншу потрібну їй людину, навіть якщо та знаходиться на іншому куточку планеті. Тому, ну, мрії можуть збуватися швидше. Так, і, до речі, ми сьогодні будемо говорити не тільки про Фейсбук, але про соцмережі буде більша частина нашої ранкової програми. І навіть саме цю тему ми підняли на вулицях нашого міста, адже ми у вінничан запитали, а який був ваш останній коментар в соцмережах? Не дуже часто коментую. Останній коментар... Когось з днем народження поздравляв, якщо не помиляюсь. Як взагалі ставитись до коментування, до хейт-коментування? До хейт-коментування? Ну, іноді воно потрібно. Щоб, наприклад, якогось негативного персонажа поставити на місце. Ось. А іноді воно, звичайно, несправедливе буває. Ну, по-різному буває. Не можу точно сказати, бо використовую кожен день і коментую щось. А часто коментуєте, так? Часто коментую, так. Я не пам'ятаю, я рідко коментую пости. Тобто я користуюсь більше для того, щоб дізнаватись інформацію. Я думаю, що краще все ж таки це робити віч-навіч, аніж якісь коментарі писати там в Фейсбуці чи ще десь. Ви знаєте, мене не було тут більше року, то я була за кордоном. А як ви взагалі ставитесь до коментування в соцмережах? Дуже можна сказати, по-різному. Все залежить від того, що там написано. Останній коментар. Я не пишу коментарі, мені пишуть. Чи любите ви дискутувати? В дискусії розкриваються самі найкращі частини твого головного мозку. Ти починаєш думати, мислити, апелювати якимись іншими словами, новими для когось. Да. Ви знаєте, що я прокоментувала? Я дуже фанат оцих шоу, де самородків шукають. Наприклад, «Голос країни» для мене, ну, від «Х-фактора» я зовсім відійшла вже кілька років. Но «Голос країни» для мене це було святе. І от зараз ці всі тренери розумні, я бажаю Потапа, він така умниця, остроумна людина, і всі, всі, всі. Но зараз така якась неприваблива там картина така, знаєте, якась... Демонстрація непонятна чого. Дуже гарне фото. Чи часто ви взагалі коментуєте? Десь рази три на день, можливо. В кожної людини є свої розуміння і вона може висловити свою думку. Ой, якісь смайлики, напевно, або дякую, там, якщо мені написали щось таке. Чи часто ти коментуєш дописи в соціальних мережах? Да, друзям стараюсь часто коментувати. А вступаєш в дискусії? Ні, таке, в принципі, я вважаю, що в кожної людини своя думка, тому стараюсь не заважати іншим думати так, як вони хочуть. А я то думав, що в Потапа десь приблизно отакі фанати, а ні, прям дорослі люди, бабусі переживають за те, як він себе відчуває в різних телепроєктах. Це дуже круто і дійсно вам обирати, знаєте, коментувати чи ні. Як кажуть, не коментуй і не коментованим будеш. Нові закони Всесвіту вигадує прямо при вас Женя Варєнніков.
А ми перейдемо до законів справжніх, реальних і українських. І ці закони, дорогі друзі, стосуються нас з тобою, Женя. О, можна сказати, знав, що всього нашого телеканалу нас і усієї журналістської спільноти. Адже 8 листопада було зареєстровано указ президента України, яким він доручив Кабінету міністрів України розробити проект закону під назвою «Про врегулювання діяльності медіа в Україні». І проект уже розроблений під номером 2693. Цей проект закону набрав чи багато відгуків, створив чи багато, чи мало галасу, адже документ доволі спірний. І для того, аби ви, дорогі наші глядачі, були грамотними, щоб ви могли зараз зайти на сторінку президента України і висловити свою думку щодо цього спірного законопроекту, то ми вам розповімо. Я про нього читав, я знаю. Цікаво, що ти розкажеш такого. В правовому полі тепер вся інформація, яка буде розповсюджуватися в соцмережах, в пресі там і так далі, вона буде перевірятися на дезінформацію. Запропонованими нормами законотворці пропонують обмежити коло осіб, будьте уважні, які можуть вважатися журналістами, а також позбавити всіх спеціальних прав інших журналістів, тобто, в принципі, нас з тобою. Так. Запровадити кримінальну відповідальність за поширення дезінформації, це про що ми щойно говорили. При тому, що таке дезінформація? Це коли ти говориш, наприклад, в соцмережі, що я підтягуюсь 30 раз, а підтягуєш насправді 15. І через це тебе можуть що зробити? Що зі мною зроблять за дезінформацію таку? Проект пропонує запровадити інститут нагляду за достовірністю інформації на чолі з уповноваженим з питань інформації. Ще раз. Інститут нагляду за інформацією, тобто, на чолі з уповноваженим справ інформації. Так, я зрозумів. Тобто і держава хоче зробити якийсь ще новий орган, який додатково, ну, мало ж державі завжди органів, вони хочуть ще один, який буде ще додатково слідкувати за інформацією. Так. Так. А буде слідкувати за тим, чи достовірна поширена інформація. А от поняття достовірної інформації і поняття дезінформації доволі розмите. І в законі прописано абстрактно. Угу. Тому, дорогі друзі, притягуватися за те, чи будеш ти підтягуватися 30 разів чи 15, і що ти про цьому говоритимеш, ти розумієш, що ти несеш за це вже відповідальність, як журналіст. Ага, я зрозумів, так. Так. Ну, я вже придумав, як зробити. Ми ж журналісти, ми хитрі, ми можемо написати, що я підтягуюсь 30 раз, а потім, а за скільки підходів, скільки, може, я в рік стільки підтягуюсь, розумієш? Ну, дай Бог, аби тобі не довелось цього нікому доводити в жодному органі, в жодній інстанції. Так. Я, до прикладу, вважаю, що на те вона і преса, на те вона і медіа, і журналістика в Україні, аби вона мала слово. І ніхто жодним чином це слово, свободу слова не обмежував. По-моєму, Конституцією у нас гарантована свобода слова. Говорити абсолютно все, що думаєш. Так, далі. Професійними журналістами, згідно з цим законопроектом, будуть вважатися лише ті, які отримали акредитацію в Асоціації професійних журналістів України. Угу. Тобто буде відбуватися певний відбір. Угу. Ну, дослівно, інакше це не назвеш. Певний відбір тих людей, які достойні, Тобто раніше, я так зрозумів, що будь-який журналіст будь-якої газети або телеканалу міг спокійно показати своє посвідчення преси і міг користуватись правами захисту, які є в журналістів. Так. А тепер всі ці посвідчення в сторону, всі в сторону і проходимо акредитацію. І проходимо акредитацію. І тоді це воля уповноваженого. Я уявляю вже цей кастинг, коли всі журналісти там, знаєш, купальник роздяглися і кажуть, проходьте. Так, всі таки пройшли в одну сторону, в іншу сторону. Все, цього кандидуємо, а того ні. Так кастинг має проходити. Ну, приблизно. Ти, звичайно, перегинаєш зараз.
зараз перегинаєш. Ну, але як кастинг? Кастинг проводиться, дійсно, за відповідними критеріями. Так, за відповідними критеріями. Добре, от як кастинг провести журналісту? Що? Що це він має робити? Як перевіряти його як на перевіряти чесність? На чесність і... на гідність, на порядність, на силу інтелекту? Не знаю. І саме цікаве те, що це буде оцінюватися якимись іншими людьми. Чи буде це суб'єктивно, дорогі друзі? Якимось органом. Якимось органом. Да. Ну що ж, друзі, такий незвичний законопроект. Здається, що він тільки 29 числа, кінці січня, це кілька днів тому він пройшов погодження комісії і вже його пропонували Верховній Раді прийняти в цілому. Тому не знаю, що з цього вийде. Ніби зрозуміло, що пройде якийсь час, і все одно те телебачення, яке в нас зараз заборонене, і ці мережі, вони все одно знову з'являться на нашому інформаційному просторі. І ніби якби да, потрібно захистити да, українців від тої інформації, яка дійсно неправдива. Але чи буде це добре, чи ні? Адже мені от чесно здається, що держава, коли додатково починає регулювати, то від цього тільки проблеми. І все одно, врешті-решт, виходить те саме. Знаєш, мені дуже хочеться, аби ми з вами, будучи на кухні, і при тому всьому там ми з тобою обоє журналісти. Щоб ми говорили те, що вважаємо за потрібне і хотіли зговорити в даний момент. Аби нашу свободу слова, свободу волі ніхто не обмежував. Дуже хочеться сподіватися, що так і буде, що так і вийде. А чи задасться, чи вдасться, чи видасться вдалим ваш сьогоднішній день, знає уже Марія Левченко, адже вона все підрахувала по зорям і вам розповість. В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба корони. Вона багата космічною енергетикою. А це значить, що у нас максимум сил. Ми їх можемо витрачати на будь-що особливо. Корисними будуть сьогодні поїздки, будь-які відрядження, в паломницьку поїздку. Ну і також сьогодні можна розпочинати будь-які справи. Але обов'язково ми повинні їх до обіду закінчити. Сьогодні така існує прикмета, що падаючі, ріжучі, колючі предмети – це до неприємностей. Отож, стежте за ними. Наступає доба серця, доба чаші Грааля. Коли молитви не лише будуть почуті Всевишнім, але й знайдуть відгук. Ми ні в якому разі сьогодні не повинні сердитись, не повинні плакати, не повинні сваритися, тому що сварки призводять до захворювань. А ми знаємо, як каже древньокитайська медицина, що всі хвороби у нас від нервів, лише одна від кохання. Отож, сьогодні будемо толерантними. Сьогодні дуже добре попросити пробачення у тих, кого ви образили. І пробачте також тим, хто вас образив. І ви відчуєте, як великий тягар впав з вашої душі. Сьогодні дуже добре освідчитись в коханні, подати заяву на шлюб, одружувати. Все життя буде побудоване на міцному коханні. Сьогодні протилежний знак близнят – це стрілець, який відповідає за нашу печіночку, за наші стегна. Отож, сьогодні дуже добре полікувати нашу печінку. 2006 році планета 9 Плутон втратила статус великої планети, стала карликою планетою, а відкрив її в 1906 році народжений Клайд Томбо, молодий американський лаборант, якому так повезло, після двохрічних пошуків він знайшов цю планету, яку все життя шукав директор Маунт-Паламарської обсерваторії. Але благородний молодий чоловік назвав планету в честь директора обсерваторії по першим буквам його імені Персіваль Ловел Плутон. Ну і з давньоримської міфології це брат Юпітера, бог підземного царства. Нехай і у нам усіх добрих справах сприяє розташування небесних світил. Дорогі наші глядачі, сьогодні виявляється дуже важлива доба.
Оскільки, мабуть, немає ціннішого механізму в нашому організмі, ну, окрім мозку, мабуть, як серце. Адже завдяки ньому ми живемо на цьому світі, завдяки йому ми відчуваємо. Якщо наше серце обтяжене, якщо воно обтяжене образами, якщо воно обтяжене невисловленою любов'ю, тоді починаються хвороби. І це нам ще раз наголосила на цьому наша мудра Марія Левченко. Отож, саме сьогодні, в добу серця, прощайте один одного, полегшуйте своє серце і віддавайте любов. І хай вона повернеться до вас столицею, а інакше і бути не може. Так, і до речі, сьогодні, в день народження Фейсбуку, ми вирішили запросити дуже цікаву гостю. До нас завітає незабаром Оленя Жучинська. Це журналіст, це блогер, це та людина, яка бере, скажімо так, гостре інтерв'ю у наших відомих вінничан, на які всі реагують по-різному. І ми дізнаємось в неї взагалі, чи мають ось публічні люди взагалі таку, чи повинні вони мати якусь невеличку таку частинку секрету, чи взагалі журналіст – це така людина, яка має докопуватись до всіх найпотаємніших думок і найпотаємніших мрій повідомої особистості, якщо вже таким назвався, да? Вважає, напевно, Олена Жучинська. Ну, з нею ми про це поговоримо. До речі, в неї дуже багато відомих особистостей давали її інтерв'ю. Всі вони неоднозначні, і про це захотіли ми і поговорити сьогодні. Неоднозначні мається на увазі інтерв'ю. Гострі, як казав Женя. Друзі, буде цікава зустріч. Ну і наразі маємо для вас також корисну і цінну інформацію, адже не роботою єдиною. Ми сподіваємось, що у вас є вільний післяробочий час і що ви проводите його з користю для себе, для свого розвитку, для свого розуму, душі і серця. У день серця ще раз про це скажу. Отож, куди піти, що відвідати, аби духовно і розумово збагатитися, зараз вам розповість Тетяна Казка. Усім привіт! До вашої уваги перелік заходів, які відбудуться з 3 по 7 лютого у Вінниці. З 4 по 7 лютого у Вінницькому експоцентрі відбудеться 11-та міжрегіональна універсальна виставка-ярмарок «Модний салон», де зможете ґрунтовно підготуватись до весни. Ви знайдете для себе модний одяг, взуття, вироби з хутра, шкіряний одяг, аксесуари та прикраси. Якщо хочете стильно оновити гардероб, вам точно потрібно завітати на цю виставку. Працюватиме щоденно з 10 до 18.00. 6 лютого о 18.30 Вінницька філармонія запрошує на фольк-шоу академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». Цього разу програму найдосвідченішого на Вінниччині багатогранного колективу складатимуть виключно твори місцевого фольклору, а також оригінально написаними вінницькими авторами. Як завжди, на сцені у форматі нон-стоп дійства розгортається масштабний перформанс, який поєднує яскраві хореографічні композиції, витончені або ж надпотужні хорові номери, віртуозні інструментальні твори. Артисти готуються давати жару та запалювати вашу національну свідомість. Ціна квитка від 100 до 120 гривень. У креативному просторі «Артинов» розпочинається набір на курс англійської мови рівня B2. Після успішного проходження курсу ви зможете брати участь в тривалих і варіативних розмовах, які присвячені різним тематикам, вільно писати англійською мовою і розуміти більшу частину інформації. Курс триватиме 45 занять, двічі на тиждень по 2 години. Кожного вівторка та п'ятниці о 18.30. Ціна 4,5 тисячі гривень за увесь курс. Театр Садовського 6 лютого о 18.30 презентує виставу «Bon Appetit» або «Гарнір по-французьки». Якщо ви втомилися від драм і метушні, і вам по душі легка французька комедія, то працівники театру не помилилися у своєму виборі. Ви побачите не просто комедію, а французьку та ще й з гарніром. Де, як зауважує одна з героїнь, так багато коханців. Хтось позаздрить французам, які вміють настільки просто, не мудруючи лукаво, ставитись до своєї аморальності. І так віртуозно, вивертаючись із найжахливіших ситуацій. А може хтось із себе впізнає у тому, що діється на сцені. Ціна квитка від 80 до 150 гривень. Не сидіть удома, а цікаво проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Побачимось!
Завдяки нашій колезі Тетяні Касці ми знаємо дійсно, що можна подивитись, куди можна, що можна відвідати для того, аби наситити свою душу позитивними емоціями. А що ж такого цікавого відбувається в нашому місті в галузі інформації? Хтось дізнається інформацію з соціальних мереж, з Фейсбуку, наприклад, в якого сьогодні день народження, хтось з різних інформаційних порталів, але скажу чесно, от чесно кажу, як журналіст, що найактуальніші новини можна дізнатись лише почавши їх дивитись за декілька секунд. Кожен другий заклад освіти у Вінниці – інклюзивний. Сьогодні в місті функціонує 99 інклюзивних класів та 24 групи. Загалом працює 45 закладів, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. Ще у 16-му році таких було лише 10. І за потреби мережу інклюзивних груп та класів будемо збільшувати. Так, на своїй офіційній сторінці у Фейсбук прокоментував доступність вінницьких шкіл та садочків мер Сергій Моргунов. Освіта доступна для всіх. З кожним роком у Вінниці все більше можливостей інклюзивного навчання. Важливо, що дітки з особливими освітніми потребами можуть відвідувати садочки та школи. Адже для цього протягом останніх 4 років створюються необхідні умови. Спілкування з однолітками, можливості для якісної соціалізації у поєднанні з індивідуальною освітньою програмою. Усе це має величезне значення для майже 200 юних вінничан. Друге життя занедбаному скверу. У Вінниці оголосили конкурс проєктів облаштування зеленої зони на вулиці Артинова. Можливість втілити свою ідею зацікавила не лише вінничан. Побачити невеличкий парк і дізнатись про вимоги і умови конкурсу приїхали 65 урбаністів та архітекторів з різних куточків України. Це одне з таких місць, яке потребує якогось такого дуже цікавого підходу. Перевтілити бридке качання на оазу береться департамент архітектури та містобудування. І вже приймають заявки з ідеями. Ще й заохочують архітекторів та урбаністів гривнею. Для трійки кращих ідей обіцяють 200 тисяч прозових. Їх отримають найвинахідливіші, бо робота над проєктом не з легких. Якщо загалом вінничани хочуть, щоб там були місця для сидіння, вони хотіли б там проводити час, то для місцевих мешканців це певний тривога, і вони не дуже хотіли б, щоб під їх вікнами там збиралися компанії. Тому це буде одне з тих творчих завдань для учасників конкурсу, як можна догодити і тим, і тим. Оновлений сквер назвуть на честь вінницького художника Натана Альтмана. Тому ще одне завдання із зірочкою – поселити на галявині його образ, не створюючи при цьому скульптур. Пошук креативних ідей триває. Подати свою може кожен після заповнення анкети на сайті Вінницької міськради або у Фейсбук-спільноті «Альтман Сквер». Півтори сотні спецпризначенців вступили у Вінниці в рукопашний бій. Вони стали учасниками чемпіонату області з цього виду єдиноборств. Його провели в пам'ять про президента Вінницької обласної федерації рукопашного бою Ігоря Анісимцева. По-перше, ми проводимо в форматі такому, що сьогодні проводиться чемпіонат області. Це серед дорослих, де беруть участь Національна поліція, Національна гвардія, прикордонники, десантно-штурмові війська, Служба судової охорони, а також Федерація рукопашного бою і Вінницька федерація бойового самбо. Разом із досвідченими спортсменами у спарингах на татамі мірялись і юніори. Серед них Владислав Гавриш – чемпіон світу та майбутній десантник. За плечима 15-річного юнака більше 20 стрибків з парашутом. Я виграв чемпіонат України з кікбоксингу «Іска». І потім, запросили в Ірландії на чемпіонат світу. І ми вже їздили збірною України виступати. Юнаки беруть приклад з дорослих учасників. Ті ж продемонстрували вищий пілотаж. Цього разу нагороди чемпіонату залишились у рукопашників. В Вінниці відігратись бійці з інших областей обіцяють вже наступного року. Друзі, ми підходимо до рубрики «Закулісся», в якій ми зазвичай говоримо про іменинників, які народилися саме цього дня. Але сьогодні день народження глобальне.
масштабне. І я б сказала, не однієї людини, а мільйонів, оскільки саме сьогодні було створено Facebook, це мережу, яка об'єднала мільйони людей на планеті, яка наблизила людей, люблячих одне до одного, навіть якщо вони живуть і знаходяться на різних континентах. І створила це все одна геніальна людина. Звуть його Марк, прізвище Цукерберг. Ви не могли не чути це ім'я, а от чи цікавились ви життєвим його шляхом? Я переконана в тому, що секрети успіху таких людей треба вивчати і розбирати по деталях. Тетяна Казка уже почала цим займатися і поділиться з нами. Знаєте, що я помітила? Знаєш що? Кажи. Що, я думаю, в цьому і є якась частина його секрету. В тому, що він почав створювати соціальну мережу в своїй родині, тому що була така потреба особисто в нього, і він вважав це за потрібним. Йому хотілося б, аби люди в його родині комунікували між собою швидше, якісніше і ефективніше. Тобто він створив Facebook, по суті, ту саму родину, тільки в більших масштабах. Зрозумів, що його бажання, воно є загальним для усіх людей на планеті. І те ж саме стосувалось його другої програми. Snapst, якось так вона називалася. Не претендую на точність, але... FaceMatch. Ні, це вже була третя. А ось друга була програма стосовно того, аби розпізнавати музику. Тобто, знову ж таки, в нього з'явилася потреба розпізнавати музику, яку він чує і яка йому подобається, аби потім чути її ще раз. Ось, і він зрозумів, що така ж потреба є в багатьох людей на планеті. І цінний же ресурс придумав. Круто! Друзі, ви зрозуміли, з чого треба починати? Потрібні для вас речі, яких ви реально хочете, можуть виявитися дуже цінними і потрібними і іншим людям. І можуть в результаті принести шалені гроші. Так, дійсно, в нього величезна проблема кожного ранку прокидатися і не знати, куди витратити свої кошти. Мені здається, це йому дуже важко. До речі, я як про нього почув, ти знаєш, що я взагалі люблю дуже солодощі, дуже люблю цукор, тепер я люблю цукер. Ну що ж. Люблю і поважаю. Так, з раннього віку Марк Цукерберг почав займатися програмуванням, почав створювати програми, і дійсно дуже класно, коли у вашої дитини саме є ось такий стимул і є таке бажання для того, щоб створювати в сучасному інформаційному просторі, адже ми розуміємо, що без нього ніяк. На початку нашого ранкового ефіру ми говорили, створювати що аккаунт, до 6 годин. Ти маєш ні, взагалі, створювати хоч щось в інформаційному просторі. Неважливо, це будуть програми, це будуть просто користування соцмережами і так далі. Якщо з цього дитина може взяти якийсь зиск, заробити, то це абсолютно нормально і класно, коли в нього є така мета. Але ж не у всіх так. Як ми знаємо, що близько 6 годин людина зараз в середньому проводить за комп'ютером і за іншими гаджетами. І не всі люди заробляють 69 мільярдів, не мають 69 мільярдів, які користуються саме гаджетами і різними програмами в інтернеті. Тому, друзі, ось саме як от зрозуміти, чи ваша дитина стане майбутнім Марком Цукербергом, коли вона почала користуватись соцмережами, коли чи вона почала допускати її чи допускати до соцмереж. І в якому віці зараз, бо тому що зараз чим діти все раніше і раніше молодше починають розбиратись в соціальних мережах і розбиратись в різних гаджетах. Коли все ж таки потрібно дозволяти дитині от брати і наповно, як і ми, дорослі, користуватись і реєструватись в соцмережах. Слухаємо ми... думку психолога. Коли ми
ми говоримо про сучасний світ, то він від нас вимагає паралельно жити в двох світах – в реальному та віртуальному. Але коли ми говоримо про психіку дорослої людини, то вона однозначно з цим може впоратись. Коли ми говоримо про психіку дитини, на жаль, вона ще до того не готова. Тому тут моя відповідь буде однозначною. Чим пізніше ваша дитина буде більше часу проводити в віртуальному світі, тим для її розвитку та для формування її психічної діяльності це буде краще. Зараз поясню чому. По-перше, коли ми говоримо про гру, в реальному світі дитина навчається тим процесам і тим видам діяльності, з якими вона буде зіштовхуватися в своєму дорослому житті. Так вона вчиться стресостійкості, так вона вчиться долати проблеми, так вона вчиться адаптуватися до того, що її чекає в майбутньому. На жаль, віртуальне життя не дає можливості такого розвитку. І якщо дитина багато часу проводить в віртуальному житті, є багато шансів в тому, що буде розвиватися надмірна тривожність, при тому, коли людина буде штовхуватися вже в дорослому житті з певними стресовими ситуаціями. По-друге, коли ми говоримо про гру в дитинстві, вона дає можливість безпосередньо контактувати з предметами, безпосередньо контактувати з іншими людьми. І таким чином дитинка навчається тому світу. І коли такої діяльності немає, в неї не розвивається моторика, і моторика дуже тісно пов'язана з мовною діяльністю. Та й взагалі, коли ми говоримо про всі психічні процеси, вони розвиваються в дитинстві. І якщо дитина буде багато часу проводити поза реальним світом, в неї будуть з'являтися труднощі в розвитку пам'яті, в розвитку уваги, в розвитку мовлення. Також, коли ми говоримо про віртуальне життя, на жаль, воно відрізняється в рамках соціалізації. В реальному житті контакт з реальними людьми він є абсолютно іншим. Тому чим більше ваша дитина буде проводити часу в реальному житті, тим більше є шансів, що вона зможе якісно для себе взаємодіяти з іншими людьми в дорослому житті. Тому ви маєте, як дорослі люди, давати гарний приклад для своїх дітей. Ви маєте зацікавити їх реальністю. І якщо дитинка бачить, що коли її батьки приходять додому, вони самі поринають в віртуальний світ, є велика ймовірність того, що і вона буде їх наслідувати. Статистика говорить про те, що 3/4 українських підлітків проводять більше ніж 3 години на добу у віртуальному світі. Це статистика Міністерства охорони здоров'я України. Тому треба задуматись над цими цифрами. Показуйте гарний приклад своїм дітям, і вони обов'язково будуть мати психічне здоров'я. Як часто, на жаль, ми спостерігаємо картину і самі є до неї дотичними, коли батьки, просто не маючи вільного часу або маючи бажання відпочити, дають дитині в руки гаджет для того, аби відсторонитися, по правді, відсторонитися від дитини на цей момент або чимось привернути її увагу. Але, як ви вже почули, це небезпечно, оскільки у дитини не формується мовлення в тій мірі, в якій би воно могло формуватися якісно, адже немає потреби комунікувати з зовнішнім світом і з вами в тому числі. Це небезпечно, дорогі батьки. Мені здається, що треба загалом відрізати дитину від тих самих соціальних мереж. Не знаю, можливо, теж не екологічно на даний момент. Неможливо, тому що це теж певний світ комунікації між однолітками, але треба нормувати. Тому що діти в основному сидять зараз в соцмережах, там не пам'ятаю, яка з 12 років, напевно, середній вік тих людей, які сидять зараз в Інстаграм, в основному це молодь, в основному це діти, школярі. Якщо тебе там немає, то тебе і в школі будуть сприймати якось не так. Адже як це в тебе нема сторінки в Інстаграм? Я думаю, що потрібно не забороняти, бо чим більше забороняти, тим більше хочеться. А реально докласти зусиль, аби прорахувати той час з дитиною, який допустимий, який дозволений, і домовитися разом, сісти і поговорити, скільки цей час буде корисним і нешкідливим для вашої дитини. І незабаром, я скажу чесно, дізнаємось, скільки часу проводять в гаджетах ведучі ранкового шоу «Світанок». Адже цю інформацію ми також підготували. Покажемо вам статистику, запустимо флешмоб для того, щоб ми якомога більше користувались. Але це все відбудеться трошечки згодом. Ну а поки що ми перервемось на невеличку паузу.
Оце круто! Оце реально круто. Тобто зрозуміло, що вода, чим гарячіша, вона проходить під землею. Ти знаєш, що під землею взимку завжди температура 3 градуси, вона там я остиває. Знаю. Ти не так, знаєш, тепер я знаю. Тепер знаєш. Навіть взимку температура на, там, на глибині, здається, там 1-1,5 метрів завжди, завжди плюс. Це 3 градуси. Тобто і вода, яка доставляється до помешкань, до житлових будинків, вона там має остивати. А тепер через це вона йде під зменшує температурою у трубі, тому вона менше втрачає своєї температури і підігрівається в самих будинках. Оце придумали. Уявляєш? Хтось сила заробить інтелекту. На цьому багато мільярдів. Сила інтелекту, так, прикольно. Оце круто. Ну що ж, продовжуємо далі. І просто зараз, друзі, ми поговоримо про тих людей, які стали відомими завдяки інтернету, хоча до цього вони відомими такими і не були. Я випадково натрапив на інстаграм-аккаунт дуже цікавої особистості, звати її Селесту Барбер, і вона вирішила робити дуже незвичні речі, адже бездоганні фотографії, оце застиглих в нереалістичних позах знаменитостей з бездоганними формами, з бездоганними взагалі оточенням навколо них, вони в нас викликають величезне захоплення, ми ставимо дуже багато їм лайків, однак є людина, це комедіанка з Австралії, яка вирішила все це пересміяти, і кілька років тому вона завела аккаунт лише для того, аби показувати саме цю їхню недосконалість і просто висміювати їх фотографії на своїй сторінці в соцмережах. Дуже зараз цікаво, я вже зараз чекаю. Зараз ми побачимо, як вона копіює відомих особистостей, просто знаходить смішні фотографії і робить... Так, і робить їх смішнішими. Ось і все. Просто так. Так от скажу чесно, вона що за їх робить реалістичними. Реалістично, такими, так, в принципі, якби бути. В житті виглядали б ми з тобою, якби так стояли. Адже ми знаємо, скажу чесно, що зараз є настільки багато різних таких сервісів, які роблять фотографії, які просто з одним торканням пальців збільшують вам очі. Мускули, збільшують очі, так, зменшують там, де потрібно, прибирають зморшки і так далі. Це обробляти фотографії зараз дуже просто, тому вона вирішила показати, що не все так насправді, як воно і є. І дійсно, якщо ви побачите, то величезна кількість блогерів, на яких ви підписані, в житті вони виглядають зовсім інакше. А реально часто так буває, що ти просто не впізнаєш людину. У мене таке траплялося. Так, і скажу так, що за різниці між очікуванням і реальністю в Інстаграм Селеста лише за 2 роки набрала аж 7 мільйонів підписників. Вона не боїться іронізувати не тільки над відомими особистостями, а навіть і над собою. І періодично вона не тільки показує фото, а також і знімає смішний ролик. Зараз ми подивимось дуже смішний ролик, який набрав величезну кількість також лайків і коментарів в її аккаунті, просто для того, аби ви трошечки посміялися. Увага на екран. Невеличкий ролик, кілька секунд, але через це дуже правдоподібно заходять в Інстаграм. І повірте, що якщо б ми зараз намагались зробити це саме, в нас вийшло б так само. Тому давайте просто дивитись на життя просто реально. І не потрібно, знаєте, головне, не потрібно рівняти себе ось тими людьми, які збирають величезну кількість лайків, адже зачасту відбувається, що вони в інстаграмі дуже успішні, а в житті зовсім інакше. Тому будьте собою, показуйте лише свої сторони, і все тоді у вас буде добре. Головне, не потрібно рівняти. Знаєш, чому я хочу зізнатися, так, що я щойно зрозуміла завдяки відео, яке ми побачили, що коли ми з тобою, десь зізнайтеся ви собі, дорогі наші глядачі, знаходилися на морі, то, маючи потребу, яку саму собі придумали, зробити класний кадр в морській водичці. Ти пам'ятаєш, скільки кадрів ми зробили? А для того, аби вибрати класний, один, ну їх було один. Ні, по правді їх було штук 35. І замість того, аби насолоджуватися морем, водичкою, чайками, йшли якісь зусилля. А чи потрібні вони? От наступного разу я так уже більше не робитиму. Обіцяю вам, а ви подумайте, яке рішення прийматимете самі.
Так, і до речі, я почав споглядати, що я за якимись цікавими речами, які відбуваються взагалі в нас, я часто дивлюсь через екран телефонів. І дуже багато людей так дивиться. Наприклад, відбувається якийсь фейерверк, ні, щоб люди подивились на фейерверк, так. Дивляться на це через екран телефону, який не передає тої величезної яскравості кольорів і того ефекту вау, який може бути, якщо ви просто дивились цей фейерверк. А ціль підміняється, розумієш? Ціль в даний момент не відчути фейерверк, а показати, що я це побачив. А зробити вдалий кадр. Це вже зовсім інша ціль. Зовсім і мозок працює в цей момент, замість того, аби працювало ваше серце, дорогі друзі. В день серця, як нам наголошувала на цьому пані астроном, ми вам про це ще раз нагадаємо. А ще у нас в студії, до нас в студію незабаром з'явиться дуже епатажна гостя. Це вінничанка, яка досить відома серед так званих вінницьких селебрітіс, адже вона може настигати їх прямо посеред якихось заходів, івентів, подій, і ставити їм доволі незручні питання. Її звуть Олена Жучинська. Вже скоро матимете змогу з нею познайомитись, і вийде. Бере ця жінка сміливість. Як працює, так її гострий розум. І, можливо, курйози були на подібних інтерв'ю. Ми дізнаємось, усе в неї обов'язково розпитаємо і повернемося в студію за мить. Друзі, секундочку, просто зараз хочеться розповісти, що сьогодні в день народження Фейсбуку ми поставили питання у нашим вінничанам. Саме таке, звучить воно так, а що взагалі, який останній коментар залишали ви в соціальних мережах? І давайте послухаємо їх відповіді. Мій останній коментар в соцмережах. Здається, що скільки можна коментувати, ідіть на роботу. Щось типу того, мабуть. Як ставитесь взагалі до коментування? Мені було це цікаво останніх, може, років 5 тому, а потім дуже набридло. Мені здається, що це просто люди, яких, можливо, не дуже слухають там в житті, вони хочуть виразити свою думку десь, можливо, в іншому полі інформаційному. І тому вони, як то кажуть, гадять в коментах. То, що, можливо, їх не слухають десь в іншому місці. Їм залишається тільки все це робити в соцмережах. Які-то там сердечки, смайлики. Я не пам'ятаю, слишком много коментирую всього, поэтому, да. Коментуєте часто? Звісно, звісно. А як ставитесь до хейту в коментарях? Мені кажется, без хейтерства тогда коментарі не интересно було читати. Всегда ищеш коментарі, именно, как у нас говорят в інтернетах, именно этого, знаете, все кажется, що було, да. Это самое интересное. Даже и не знаю, так как не пользуюсь. А чому не користуєтесь соцмережами? Не знаю, мне кажется, это съедает время, я больше за общение, живое общение. И не пользуюсь очень давно. Я не знаю, я не коментую нічого. Не люблю вступати в дискусії з інтернет-користувачами. Для чого? Типу, я не люблю нав'язувати свою думку, і, в принципі, якщо мені щось цікаво, то я запитую в того, з ким можу коректно поговорити. З приводу вакцинації. Сказала, що треба вакцинуватися. Хочу отримати телефон під відео одних з техноблогерів. До простого коментування, коли це аргументовано, то ставлюсь позитивно. А от якщо це хейт, як ви кажете, то дуже негативно, бо це неправильно, це людина викликає тільки негативні емоції, та яка читає ці коментарі, до якої ці коментарі спрямовані. Дуже багато лишньої інформації, яке забуває голову. Тому стараюся взагалі соціальними мережами не користуватися. Взагалі не вступаєте навіть в дискусії? Ні. Дуже дивно, де Фейсбук набирає отих 3 мільярди користувачів, адже вінничани ми бачимо, що не дуже користуються соціальними мережами. Навіть ті особистості, які про ту дівчину, да? Яка здавалося, що вона взагалі має бути інстаграмерша, така прям красива, така, яка має бути. Але ні, бачите, не користуються соціальними мережами. Напевно, що ми цінує щось... вільний час. Щось ми не те робимо з вами, дорогі друзі.
Так, ну дуже класно, що вінничани дійсно не вступають в дискусії, що вони не сваряться. В соцмережах це дійсно плюс, і взагалі не потрібно доводити людині свою думку. Можна просто, ну, зрозуміло, що кожна має на своє, що на істина своє зароджується в дискусії, це все абсолютно зрозуміло, але головне, щоб ця дискусія вам була цікава. Якщо вона не цікава, то навіщо комусь доводити свою думку? Правильно? Ой, ти знаєш, затяті дискусери, їхня думка їм дуже цікава, і вони так хочуть вам її втовкмачити, щоб зацікавити і вас. Друзі, не тратьте на це свою енергію. Повірте, у нас в країні свобода слова, свобода думки, і хай там думають люди все, що їм потрібно. Ви маєте можливість в цей час просто обійняти свою дитину. Так, да, 6 годин у вас на це є, якщо ви відвімкнете абсолютно всі гаджети дитину, і не будете ним користуватися. Дитину. Так, дорогі друзі, зараз підійдемо до дуже важливої теми, на яку я особисто не звертала раніше уваги, але звертав Женя. Так, це так. Правда. І я не могла зрозуміти, навіщо ти приділяєш цьому таку велику кількість уваги. Оскільки до Жені, коли додаються в друзі якісь люди в соцмережах, він кожного передивляється сторінку. Детально передивляється. Я на це час не тратила. От реально, додалася людина, обличчя приємне, ну я про тих людей, яких, звісно, не знаю, які не є моїми знайомими, обличчя приємне, верхню стрічку подивилася, що людина пише, який останній пост. Якщо цей пост мені плюс-мінус цікавий, тобто людина зі мною десь там однодумець, то я додаю і все. І я зрозуміла, що я роблю неправильно. Неправильно? Я навіть тебе питаю. Буває таке, що до мене доєднуються, ну, твої знайомі і з твоєї сторінки. Я просто питаю, чи ти його знаєш, пам'ятаєш? Так, дуже часто, що так і відбувається, що ти знаєш і кажеш, так, це жива особистість. А чому неправильно? Як з'ясувала я, Женя підтвердить і буде мені допомагати, оскільки це може бути така людина взагалі не людиною, не фізичною особою, а просто ботом, тобто програмою. Програмою, яку використовують інші люди просто в своїх цілях. Цілі можуть бути різними. Це поширення реклами, нав'язування думок якихось в тому числі. Спам банальний, всі ми вже знаємо, що таке спам. Просто засмічення вашої сторінки непотрібною інформацією, яку ще й будуть бачити ваші друзі. Крім того, йде всілякого роду реклама, яку ви чомусь бачите. Тому, дорогі друзі, будьте уважними і розпізнавайте бота, приділяйте цьому час. Або людину взагалі не додавайте, якщо є сумніви. Або ж ретельно перевіряйте. Так от, що має вас насторожити в першу чергу? Якщо фото акаунта є якимось Дарт Вейдером, тобто роботом, котиком, кішечкою, пальмою під сонцем. Тому, ну, людина приховує своє фото. Це вже 90% вірогідності, що варто насторожитися. Далі. Пости, які пише ця людина, з'являються чомусь з величезним темпом. Тобто, припустимо, назвемо його ваш новий друг, зареєстрований в мережі там тиждень тому, а постів у нього стільки, що реальна людина, ну, 30, 20, 10, ну, тобто... Ну, буває таке, що навіть за одну годину за можна одну полистати годину, стрічку так. І подивитися, за одну годину в нього 10 якихось інформаційних, ну, чимось він ділився зазвичай. І при цьому те, чим він ділиться, це явно не особиста інформація, і ви це розумієте. Тобто відбувається просто поширення чиєїсь інформації. І дуже часто, зверніть увагу, ці поширення можуть відбуватися навіть не українською, не російською мовою, арабською, англійською. Тобто програма не розпізнала навіть той текст, який вона поширює, і поширює. Далі. Що ще? Допомагай мені. Хочу допомогти, що якщо все ж таки людина пише пости, там написано, ну, акаунт, на акаунті розміщена інформація, особливо в статусі «Меня тяжело найти, легко потерять і невозможно забити», то, скоріш за все, це людина. А українською давай? Я просто, мене я важко знайти. Да, легко загубити і неможливо забути. Неможливо забути, так. Це не бот.
це просто 13-річна дівчинка. Якщо українською, це не буде. А якщо це цитата просто вписана стандартною фразою, якою ми зазвичай звикли чути, ну, тобто, так, навіть беруться відомі цитаточки, просто копіюються. Та ні, це жарт був, ти що, повірила? А реально це є, і я вірю, що це є. Тому що працюють, розуми працюють над тим, щоб зробити бота менш впізнаваним. Всі ж читають цю інформацію, не тільки ми з тобою. І ботоферми, так називаємо, вже теж про це знають. Тому не виключено, що і так. Далі, якщо під вашими постами з'являються агресивні коментарі, які причому досить іноді навіть і в тему не попадають, про яку ви там пишете, будьте впевнені, що пише бот. І про що пише, не думає, тому що інтелекту високорівневого в нього все-таки немає. Отож, захищайте свій інформаційний простір, не потрібно пускати туди тих не людей, можна сказати, а ті чиїсь наміри, чиїсь думки, які нав'язують вам не тільки просто там якусь свою думку, вони можуть нав'язувати вам взагалі і що їсти, і що пити, і за кого голосувати, і ви будете думати, що це реально думка людей, насправді це не так, тому фільтруйте абсолютно всіх, якщо у вас зараз небагато друзів, то можете зараз їх передивитись, хто з них справжній, хто ні. Тому що коли їх вже там близько 3000, як в мене, то важко це вже зробити. І дійсно, у Фейсбуку є... До речі, ти не дарма підняв тему політиків, так? Ти сказав, що нав'язують нам, за кого голосувати. Це правда, дорогі друзі, я не думаю, що це якийсь такий секрет, що ключові особи нашої держави, яким важлива популярність, реально створюють навколо себе ажіотаж, в тому числі і з ботів. Тобто навколо них працюють ботоферми і, можливо, навіть у них і немає тих мільйонів людей в підписниках. Просто немає. А вам нав'язується думка, що якщо на людину підписаний мільйон, ну це образно, то щось це варто уваги. І таким чином ми обманюємось. Так, друзі, ще у бота є один мінус, він ніколи не може потрапити в нашу наступну рубрику, в якій Богдана Лісківська, наша колега-журналіст, завжди вибирає класні відео, класні фото з хештегом «Вінниця» або з хештегом «Мобільний репортер», який ви іноді ставите для того, аби потрапити в наш ранковий ефір, і дійсно потрапляєте. Тому уважно передивляйтесь наступний «Мобільний репортер», можливо, ви потрапили туди, або потрапили якісь ваші друзі, рідні, і стали героями випадково або навмисно. Про цікаве і нестандартне, що відбувається у Вінниці в реальному житті. Дивимось. Вітаю! Я Богдана Лясківська і це «Мобільний репортер». Помітили хуліганство, незвичні події у Вінниці або ж просто кумедні випадки. Фільмуйте все це на мобільний і ставайте нашими мобільними репортерами. Сьогодні в програмі. Який транспорт із зоряних війн з'явився у Вінниці? Розкажемо, як вберегти себе від викрадення. Та чому вінничани вийшли на вулицю із факелами? Низький рівень заряду телефону – одна з речей, яка найбільше лякає сучасних людей. Без телефону здається ще гірше, ніж без їжі. Пошуки розетки можуть звести з розуму. А що, якщо я вам скажу, що відтепер ви можете підзарядити телефон, навіть якщо їдете у громадському транспорті? Навіть докази представлю. Є уже ті, хто скористався благами сучасності. Спокійно їде і не нервує, що телефон сяде. Зоряний трамвай приїхав у Вінницю. Тепер нам не страшні затори. Цей наземний транспорт подолає усі перешкоди. Віндвей перетворився у Старвей. Чорний кардинал серед звичних синіх. У стилі відомої кінострічки. А ви вже їздили на зоряному транспорті?
є все ж ті, хто чомусь не хоче їздити у транспорті і навіть не дочекавшись своєї зупинки, намагається покинути салон. Можливо, у тому тролейбусі не було ще зарядного пристрою, або ж просто напад клаустрофобії. Хліб у небезпеці, але, скоріш за все, у небезпеці буде ваше здоров'я після того, як ви скуштуєте канапку із такою здобою. Як неналежним чином зберігають випічку у псевдоскладі, тому що складом гараж назвати важко. А саме там і зробили собі комірку магазину. Я, звісно, не фанат випічки, але таку точно не хотіла б отримати на сніданок. Як дурять вас на гроші. Ви платите кошти за кілограм цукру, але за цю суму отримаєте майже на 300 грамів менше продукції. Куди ж зникла решта продукту? Здається, цукор не має властивостей випаровуватись. Віничани не розраховують на когось. І самотужки виступають у ролі ревізорів. Будьте обачними, перевіряйте вагу товару, який купуєте, аби не бути обдуреними. Містична пожежа у закинутому будинку у центрі міста. Подейкують, що це міг бути навмисний підпал. У коментарях справжня дискусія. Кажуть, що такі підпали зазвичай свідчать про те, що будівлю знесуть. І на цьому місці збудують щось нове. А яка ваша думка? Випадковість чи спланований замисел? Пожежа, а кому хайп у соціальній мережі. У надзвичайних ситуаціях юнаки зараз першочергово фіксують подію, а вже після цього намагаються реагувати. Можу нагадати, що спершу варто подзвонити до пожежної служби, а вже після того хайпувати. Добре, що все ж таки пожежники вчасно дістались на місце і ліквідували пожежу. Хтось працює, ризикуючи життям, а хтось підписників збирає. За надані комунальні послуги подано. Припускаю, звісно, що вам така доставка не зовсім буде до вподоби. Усі рахунки валялись на підлозі. І ще потрібно серед усіх них знайти свій рахунок. Дуже сподіваюся, що це не такий сервіс поштарів, а хуліганські дії. Бо таким чином рахунки я б теж не хотіла отримувати. Вже краще на упаковці від торту. Вінничани вийшли на вулиці із факелами, вогонь та виголоси. Здивували вінничан, когось навіть налякали. Але це лише тих, хто погано знає історію власної країни. Адже це була хода пам'яті та вшанування героїв Крут. Більше сотні людей пройшли з центральною вулицею міста. Усього світу найбільше захоплюються саме українськими жінками. І я вам скажу, це не лише через красу. Українська жінка заради коханого може все. І це я говорю без будь-яких перебільшень. Відеодоказ. Сила кохання заради коханого навіть його залізного коня може підштовхнути. Чи здатна на таке жінка іншої національності? Таке можливо лише у нас. Чоловіки, цінуйте свою неслабку половинку. Настоящие отношения. Девушка поддерживает парня в сложную минуту. Вот такими должны быть настоящие женщины. Хлопців та паняночок з голим торсом ми уже вам показували у минулому випуску. Необхідна рівновага. Саме для цього тепер вам показуємо хлопчину у шортах. Можливо, це такий ритуал. Чим більше людей будуть по-літньому вдягатись, тим швидше воно прийде.
Вінницькі каскадери. Тільки знімаються вони не у бойовиках, а у відеореєстраторах водіїв. Чи то алкоголь так в голову дав, що на подвиги потягнуло, чи брак екстриму. Буквально викотився на дорогу. Цього екстремала врятувала лише швидка реакція водія. Бо екстрим би продовжився у травматології або іще хто знаде. Як врятуватись від того, аби вас не вкрали? Усе дуже просто. Вінницька кав'ярня пропонує вам з'їсти булку. Адже худих людей легше вкрасти. А якщо у вас буде кілька зайвих кілограмів, то вам нічого не загрожує. Тож їжте булки і будьте в безпеці. Подарунки на Новий рік продовжуються. В ролі Санти – мер міста. Сергій Мургунов уже традиційно зробив подарунки сім'ям, у яких на Новий рік та на Різдво народились малюки. Нагадаємо, що такі ж привітання були і сім'ям, у яких було поповнення у родині на День міста. Я народжуюся в матері, які народили дітей в комунальних малюкових будинках міста 1 січня 2020 року. Та 6 січня 20 року з 17 години по 7 січня до 24 години. Тетяна Васильівна народила в 10 годин 22 хвилини дівчинку 3 кілограма 380 грам 53 сантиметра. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас. Фіксуйте їх на мобільні. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер». Покажемо. Па-па! Мені так подобається нове оформлення нашої рубрики. Вона стала ще цікавіша. Так, я реально пританцьовувала, поки вона йшла. Так, друзі, чесно кажу, що кожен з нас хоче бути здоровим. Кожен з нас хоче мати спортивне, таке стронке тіло, яке б викликало захоплення абсолютно всіх оточуючих. Правда? Проте, друзі, якщо будемо чесні, якщо ви зранку не прокидаєтесь і не робите найпростіше 10-15 хвилин ранкову зарядку, то про яке стронке тіло може майже йти мова? Тому, друзі, саме для вас, просто зараз, для тих, хто хоче почати вже дійсно займатися своїм тілом, або підтримувати навпаки його в гарній фоні, в гарній формі. Тренер фітнес-клубу «Атом» Денис Котонос покаже вам ранкове тренування. Всім добрий ранок! Вас радий вітати я, тренер фітнес-клубу «Атом» Денис. Сьогоднішню зарядку пропоную виконати разом. А у якості додаткового навантаження використаємо гирьку. У вас це може бути не гирька, а диск або невелика гантеля. Приймаємо вихідне положення лежачи. Гирька знаходиться над нами, вгорі. Ноги ставимо близько до тіла. І швидким ривком встаємо. Виносимо її вгору. Виконуємо цю вправу на 10-15 разів. Вона чудово включає м'язи нашого преса, трошки працюють ноги і майже все тіло в комплексі. Що ж, чудово. Ми закінчили виконання цієї вправи. Ми трохи спітніли, підготували наше тіло до подальшої роботи. І у якості наступної вправи пропоную виконати ось що. Кут в бедрі тупий. Плавно переходимо в упор лежачі. Йдемо вперед, виконуємо віджимання, повертаємося в цю позицію і підіймаємо гирку вгору. Дана вправа також є комплексною, чудово включає всі стабілізатори тіла, м'язи кору,
трохи працюють наші ноги. Як для другої вправи, вона дуже чудово підходить. Трохи попрацювала верхня частина тіла. Зміщаємо акцент на нижню, тобто на наші ніжки. Пропоную виконати класичний ривок гирі. Виконуємо її по 5 разів. Після чого на останньому повторі залишаємо гирю вгорі і виконуємо присідання з гирею над головою, які називаються оверхенд. Також на 10 разів. Після чого гирю не ставимо на підлогу. Знову таки виконуємо 10 разів ривок і виконуємо присідання оверхенд ще 10 разів на наступну ногу. Що ж, чудово. Цих три комплексні вправи гарно підійдуть для зарядки, пропрацюють все ваше тіло, і це буде чудовим, активним, бадьорим початком вашого дня. А після такого бадьорого початку бажаю вам не збавляти темп і провести весь день продуктивно і активно. Па! Я взагалі, друзі, хочу вам сказати чесно, що багато хто питає, скільки потрібно робити зарядки, чи достатньо це, коли Денис Котонос показує вам лише 3 хвилини. Це недостатньо, тому що робити зараз, розкажу я вам. Ви далі продовжуєте дивитись ранкове шоу «Світанок» і продовжите ті вправи, які вам показав Денис. Слухай, ти знаєш, це заразно. Я от біля тебе стою, іде такий потік енергії, що я теж хочу присідати. Але хто ж повинен розповісти погоду? Так, я тебе чекаю. Слухаємо погоду від Антоніни і продовжуємо займатися тими вправами, які показав Денис. Сьогодні у Вінниці на нас чекає температурний мінімум -3. А до того ж, будьте уважні, у другій половині дня на нас чекає мокрий сніг і, можливо, навіть дощик. Отож, хутряні свої вироби відкладіть на інший час. Ось така для вас інформація стосовно того, що ви побачите за вікном. Ну, а просто зараз перед вашими екранами, верніше, не зараз, а за кілька миттєвостей, у нашій студії з'явиться гостя. Надзвичайно цікава, харизматична, епатажна. Наша колега, вона журналістка, яка не соромиться ставити незручні питання своїм гостям. Що вони їй відповідають, як реагують, як правильно взагалі, на її думку, реагувати на критику у соцмережах, в тому числі, ми дізнаємось, познайомившись з Оленою Жучинською. А просто зараз до вашої уваги Женечка. Немає нічого приємнішого, друзі, дивитися на те, як горить вогонь, тече вода і працює твій чоловік. Отож, афіша. Дивимось на екран і дізнаємось, що... І займаємось далі зарядкою. Куди піти і що цікаво відвідати в нашому місті? Усім привіт! До вашої уваги перелік заходів, які відбудуться з 3 по 7 лютого у Вінниці. З 4 по 7 лютого у Вінницькому експоцентрі відбудеться 11-та міжрегіональна універсальна виставка-ярмарок «Модний салон», де зможете ґрунтовно підготуватись до весни. Ви знайдете для себе модний одяг, взуття, вироби з хутра, шкіряний одяг, аксесуари та прикраси. Якщо хочете стильно оновити гардероб, вам точно потрібно завітати на цю виставку. Працюватиме щоденно з 10 до 18.00. 6 лютого о 18.30 Вінницька філармонія запрошує на фольк-шоу академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». Цього разу програму найдосвідченішого на Вінниччині багатогранного колективу складатимуть виключно твори місцевого фольклору, а також оригінально написаними вінницькими авторами. Як завжди, на сцені у форматі нон-стоп дійства розгортається масштабний перформанс, який поєднує яскраві хореографічні композиції, витончені або ж надпотужні хорові номери, віртуозні інструментальні твори. Артисти готуються давати жару та запалювати вашу національну свідомість. Ціна квитка від 100 до 120 гривень. У креативному просторі «Артинов» розпочинається набір на курс англійської мови рівня B2. Після успішного проходження курсу ви зможете брати участь в тривалих і варіативних розмовах, які присвячені різним тематикам, вільно писати англійською мовою і розуміти більшу частину інформації. Курс триває
триватиме 45 занять. Двічі на тиждень по 2 години. Кожного вівторка та п'ятниці о 18:30. Ціна 4,5 тисячі гривень за увесь курс. Театр Садовського 6 лютого о 18:30 презентує виставу «Bon Appetit» або «Гарнір по-французьки». Якщо ви втомилися від драм і метушні, і вам по душі легка французька комедія, то працівники театру не помилилися у своєму виборі. Ви побачите не просто комедію, а французьку та ще й з гарніром. Де, як зауважує одна з героїнь, так багато коханців. Хтось позаздрить французам, які вміють настільки просто, не мудруючи лукаво, ставитись до своєї аморальності. І так віртуозно, вивертаючись із найжахливіших ситуацій. А може хтось із себе впізнає у тому, що діється на сцені. Ціна квитка від 80 до 150 гривень. Не сидіть удома, а цікаво проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Побачимось! Доброго ранку ще раз тим, хто щойно до нас доєднався. Тож ми повернулися. І настав той момент, коли ми в студії не одні. З нами гостя. Це Олена Жучинська, відома у Вінниці блогерша, журналістка. Дехто навіть не соромиться назвати її хейтершою. Ми так не будемо казати. Сижу зараз поруч з тобою, дозволила мені Олена звертатись до неї на ти. Доволі приємна пані. Можеш привітатися з вінничанами ще раз. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Очень приятно, что я здесь. Мне всегда было интересно наблюдать за вашим вот этим сніданком. И мне было интересно, ну почему же меня не приглашают? Ну что, я не настолько уже известна в этом городе, чтобы можно было бы и меня пригласить сюда. И мне очень приятно, что я здесь сейчас. Все, дякую. Правильный посыл у всесвіт було відправлено. Так, ми зараз за декілька, за хвилинку чи за одне питання ми покажемо шматочок нарізку відео ще з YouTube. Дізнаємось, YouTube, чим займається Олена, з вашого YouTube-каналу, так... як воно виглядає, хто потрапляє у ваші відео. Ну і перше питання, що чи займаєтесь ви, бо ми знаємо вас реально як блогерку, бо бачили відео відомих особистостей в YouTube-каналі, а взагалі чи займаєтесь чи ви ще додатково якоюсь журналістикою, чи ведете оце лише тільки такий, можливо, трошечки такий гострий блог? Ну, на самом деле, я с 15 лет работала в газете «33 канал», которая принадлежит моему отцу, и я там очень долго работала, начиная от наборщика текста, и свое первое интервью я, правда, написала в 15 лет. Работала я очень долго там, буквально пару лет, ну, где-то, может, год или два года назад я решила все-таки, что для меня видео, интервью, они более интересны, где я могу выразить то, что я хочу эмоциями, где я могу показать эмоции людей, которые отвечают на тот или иной вопрос. Це правда. Ти знаєш, дуже багато людей, виявляється, завдяки саме сторіс, тобто хоча б коротеньким відео, говорять потім, що в них було абсолютно інше враження про людину, поки вони просто читали пости. А коли вони почули голос, почули емоцію і подачу, то все стало виглядати абсолютно по-іншому. І хтось комусь став ріднішим, а хтось навпаки відштовхнувся. Так от, те відео, яке продукує, створює своїм гострим розумом і, не побоюсь цього слова, язиком, Олена Жучинська разом зі тими гостями, яких вона запрошує до своїх інтерв'ю, ми зараз побачимо цікаві уривки. Я надеюсь, это не снимают. Нет, конечно, просто подсвечивает, когда мы с тобой разговариваем. Я плачу сегодня левым глазом. Чего? Потому что эта коллекция уходит в прошлое, а новая уже вот зарождается. А почему, как ты думаешь, Саша выбрал такое украшение, как золотой дождь себе на показ? Ты знаешь, Саша, он не выбирает. Он доверяет. Он организатор вечеринок, концертов, проституток на дом, если что, знает, где брать модели на вечер. То есть ребята очень как бы важный человек. Ну, пошкодував вас, дорогі глядачі, Женя Варініков. Ні, все добре. Бо Олена Жучинська не шкодувала. Були гостріші відео, але подивитись їх самі. Ти потім переглянеш уважніше, зрозумієш, що це також гостро. А що взагалі, перше питання таке, ну, друге, ну, коротше, про інтерв'ю. Що взагалі вас спонукало брати от інтерв'ю у відомих вінничан? Чому саме от такий вид журналістики?
Ты знаешь, мне всегда очень интересно, мы же люди публичные, мы одни в интернете, другие в жизни, и третьи то, какие про нас ходят сплетни или слухи. Мне всегда было интересно спросить вот эти вопросы, которые между собой люди обсуждают напрямую вот у венечан, потому что на самом деле подойти и спросить можно все что угодно, но уже то, как реагирует на это человек, это уже зависит от его внутреннего содержания и уровня его интеллекта, насколько он сможет правильно подать вопрос. Он может не ответить на него, он может уйти от ответа, он может, ну, сделать все, что угодно, правильно? То есть на самом деле я считаю, что можно задавать абсолютно любую интересующую тебя информацию, а уже то, как ответит на нее человек, это уже зависит от него. Цікава думка, але багато хто сказав би, що це не тактовно. Ну, правильно, кожен же може робити те, що він хоче, правильно? Ти просто робиш те, що хочеш. Да. То, що тобі особисто цікаво. Да. А як ставиться до цього, до твого такого захоплення і виду діяльності твій батько? Йому подобається це. Да, йому це подобається, йому подобається те, що я розвиваюсь, те, що я не остановилась не тільки на наборі тексту, там, на писанні статей і на всьому остальному, що можна було б робити на фоні газети. Це все-таки чуть-чуть другий рівень, вищий, і це мій, це лично моє. То есть я здесь уже ніхто не може сказати, о, це Жучинського дочка, то з яким клеймом я живу всю жизнь, на самом деле. От таке питання. В тебе є ще один вид твого блогу. Це коли ти запрошуєш вінничан і десь там годину, іноді навіть більше, деяких береш в них інтерв'ю і докопуєшся аж до самих таких приватного життя їхнього. І скажи, будь ласка, чи мають, на твою думку, чи мають от публічні особистості мати дійсно щось таке приватне, що вони конечно. Мають ховати? Ну, звісно. Чи ж, ну, ти просто випитуєш абсолютно все в цих людей. Ну, це ж, опять же, їх вибір, відвічати або не відвічати. Олена, мені здається, реально перевіряє силу людського інтелекту в цей момент. Наскільки дійсно, який рівень свідомості людини, як вона вийде з ситуації тієї чи іншої? Я тобі даже більше скажу. У нас є дуже багато інтерв'ю, які ми навіть не випускали, тому що деякі люди, які приходили на інтерв'ю, настільки були відкриті в своїх відповідях, що я боюсь його випускати, тобі чесно скажу, тому що це може дуже різко кардинально поміняти цю личність і його якби, репутацію, чи її репутацію в этом городе, поэтому я пока придерживаю эти интервью. Хорошо, что это за интервью, каких людей? Ну, я не могу тебе об этом сказать. А чи були якісь от реально неприємності, пов'язані з інтерв'ю? От ти випустила чергове відео, а потім з тобою там, ну, як мінімум, вітатись перестали? Да, конечно. Вот с очередным у меня очень сильно ухудшились отношения, но я была к этому готова, потому что, ну, я думала, он чуть-чуть выше в осознанности и будет как-то по-другому на это смотреть. Ну, не поняли друг друга, окей. Плюс, ну, у него контингент такой. А давай розповімо глядачам, які не знають, хто такий очеретний. А это дизайнер, вот как раз нарезка интервью вот с этого показа, это как раз его показа было, да. И до того момента, пока я сняла интервью, у нас с ним были хорошие отношения, потому что ему нравилось со мной обсуждать публичных людей, ему нравилось со мной обсуждать, копаться в его клиентах, там, в моих клиентах. И это интервью, оно, ну, как бы, знаешь, такой был острый момент, я настолько он мне признавался всегда в любви и в дружбе, что я была уверена, что он меня поймет. Ну, этот хайп, это будет очень круто и для него, и для меня, потому что это видео пересмотрело больше 3000 людей, но для Винницы я считаю, что это неплохой рейтинг. А на що саме він образився? Он не то, что обиделся, его больше, знаешь, что не устроило? Очень много женщин после показа к нему подошли, с такой просьбой, чтобы меня больше не было на показах, потому что им страшно, что я могу подойти к кому-то из них снова с таким каким-то вопросом. А так как Саша живет за счет своих клиентов, и он должен их ублажать не только в одежде, но и ментально, как он это делает всегда, то, естественно, он позвонил мне, сказал, я тебя очень люблю, но, к сожалению, я не смогу тебя больше там приглашать на какие-то такие мероприятия. Я говорю, Саш, ну это твой выбор, я его уважаю, это абсолютно нормально. Все, а чи були такі люди, які просто відмовляли вам у інтерв'ю? Конечно. Ну, конечно, є таких дуже багато, я спокійно к этому отношусь. Не ображаєтесь, якщо ви, наприклад, товаришували до того часу? Ні, абсолютно. Вот я тебе так скажу, хто мне... На сегодняшний момент мне уже просто не очень интересно снимать людей, которые в Виннице. Я уже больше хочу таких людей, которые уже в Киеве, в Одессе, но из Винницы, понимаешь? И мне приходится работать с такими людьми очень долго для того, чтобы мы вышли на тот уровень и сняли то или иное интервью, потому что, сама понимаешь, там столичный уровень, это чуть-чуть по-другому. То есть мне уже, ну, в Виннице чуть-чуть маловато, лично для меня.
Буде цікаво. От насправді було, бо я от пригадую таких відомих вінничан, які, а вінничани наші, ну, ми справді круті люди. Це люди високорозвинені, інтелектуальні. Ми дуже багато висот зайняли саме наші земляки і у владі, і в шоу-бізнесі. Та сама Оля Полякова. Не будемо називати інших імен, але їх реально чимало. От було б цікаво почути їхні секрети успіху. Тому я думаю, що твоєму блогу бути і розвитку бути. Будемо надіятися. Можливо, вінничан, якщо вінницькі блогери, ще вони розкажуть щось трошки більше, так як якщо ми земляки. Таке може бути, так? Мені, ну, таке здається, відношення. Що, як ти говориш, у нас ментальність уже схожа. Ти розумієш їх, вони розуміють тебе, і нашим вінничанам теж це зрозуміло і цікаво почути. Так, питання таке: ти заробляєш інтерв'ю цими? Іноді. Так, скільки коштує це, щоб Жучинська взяла інтерв'ю в тебе? Ну, це залежить від того, наскільки мені цікавий чоловік. Якщо мені чоловік абсолютно не цікавий, то буде дорого. Якщо чоловік мені буде цікавий, ми можемо договоритися. Угу. А ми тобі цікаві? Зараз, так. Да. Правду сказала Олена Жучинська. Добре, що цікавить тебе, наприклад, от формат нашого живого інтерв'ю стосовно нас? Я вже спросила. Олена перед початком нашого ефіру запитала, коли у нас весілля. Дорогі друзі, настав той момент, щоб зізнатися і вам, що нічого ще не замовлено. Антоніна Почевська носить з 12 січня цього року обручку, яка символізує пропозицію, яку зробив ось Женя Варєнніков. Так, і зараз обмірковуємо над тим, чи весіллю бути, думаємо, що бути, визначаємось, коли. Так, в мене є таке питання, яке я нещодавно дописав, що 24 березня ви виклали інтерв'ю, зараз можна подивитися в скрін з YouTube-каналу, виклали інтерв'ю з Еленою Шиян, 45 хвилин, ще одна дизайнерка. Але потім я розумію, що люди, якби, коли вони дають інтерв'ю, вони хочуть зробити, ну, як хайпанути на цьому, зробити якийсь для себе, ну, якийсь інформаційний привід, да? Ще один для того, щоб про неї поговорили. Але потім я полистав сторінку Лени Шиян, а вона кожного дня щось постить, і в неї нема цього інтерв'ю. Це означає, що вона, значить, прийшла на інтерв'ю, і їй воно не сподобалось? Ой, там така інтересна історія з цим інтерв'ю, я тобі так скажу. Я не знаю, маю ли я повне право зараз розказувати, тому що це все-таки її лична життя. Були нюанси, з якими вона була. Было очень много разговоров, тогда очень много людей просмотрела. Тогда у нее были отношения с человеком, она в этом призналась в интервью, а человек там то ли женат, то ли не развелся, то что-то такое. И там начались какие-то нюансы. Посмотрите интервью, там сами разберетесь. Начались нюансы, она мне звонила и, правда, просила, чтобы мы с этим интервью как-то его уменьшили, поработали. Мы и так очень много нюансов убрали оттуда таких, которые, если бы мы их там оставили, было бы еще больше хайпа и был бы просто взрыв эмоций. Но мы максимально убрали, оставили там минимальную информацию. Сейчас, на сегодняшний момент, как она мне сама говорит, она очень благодарна мне за это интервью. О, супер. Мабуть, це головне. А тепер таке питання. Як ти сама реагуєш на критику? На острі питання. Ну, у мене ж всю життя, розумієш, як всіх нас, дітей Совєтського Союзу, 90% батьків критикували замість того, щоб хвалити. Поэтому, звісно, критика для мене це таке остре, але це моє. Якщо мені говорять, там, ти страшна, толста, я бігу в зал на півгода в марафон, швидко худію. Якщо мені там написали, от коли було про ЛГБТ-сообщество, вийшов ролик, це був найжорсткий такий ролик, на самом деле, по роботі, по специфіці, там було дуже багато негативних коментарів, таких, ну, просто невероятно количество. Тоже захотите, пойдете, посмотрите. Я ничего не удаляю, я все оставляю абсолютно, потому что я понимаю, что человек, извергая вот такую негативную информацию какую-то по твоей внешности, по твоему внутреннему как бы состоянию, он говорит о себе. Потому что на самом деле, если вы хорошо посмотрите то, чем я занимаюсь, я никогда никого не я никогда никого не ненавижу. Я говорю только тогда, когда уже что-то реально мне не нравится. Или мне пришло 256 сообщений, что, Лен, вот там-то плохо готовят. Сходи, посмотри, или, пожалуйста, там покажи. И я не имею права это не выкладывать, потому что люди через меня таким образом общаются между, ну, друг с другом и рассказывают о своем мнении. Это же не только мое мнение чего-то, да? У меня, если вы посмотрите в Инстаграм, когда какой-то вопрос поднимается, я с ним разбираюсь, то у меня очень много комментариев, и мы взаимодействуем с людьми постоянно, которые в том или ином скандале участвуют. То есть это не мое мнение. Это мнение, которое собрано там, да, 20, 30, 40, 100 человек. Просто им так легче. Они сами не могут этого сделать.
Як би ти рекомендувала свідомо і мудро, на твій погляд, реагувати на критику, на негативні коментарі в соцмережах? А ну це зараз скрізь. Ну, послушай, я когда-то, у меня есть подруга такая, она ездит очень часто в Москву, и на нее там было совершено практически нападение, это поезд Жмеринка-Москва, и я решила написать об этом пост, что там воруют, и там, ну, есть какая-то такая, чтобы люди были аккуратны, ну, когда будут пересекать, потому что все равно люди туда будут ездить, несмотря на ситуацию, которая в стране, давайте будем смотреть правде в глаза. И когда я написала это для людей, чтобы их немного защитить, чтобы они были внимательны, когда будут пересекать границу, ехать на этом поезде, было столько хейта в мою сторону, там Гром Александр и вся его вот эта вот тусовочка, которая такая ненавистная такая, вот не хочу много ненависти, вот там вот много ненависти. Расскажи глядачам, кто это такие, чем занимается? Я на самом деле не совсем понимаю, кто это, но я знаю, что он делает там какие-то консервы из сепаров, и он это там клеит, эти наклейки, да, ну делает. Ага. Да, я такой. Так. То розкажи, поясни, тому що не всі ж знають. Ну, я не дуже розумію, що є просто підприємець, який робить консерви і називає їх там щось консерва із сепара, щось таке. Сепаратиста. Дуже критично, націоналістично налаштований. Це ультраправий сектор такий, знаєш, що такий я би сказала. Вот. І, звісно, коли я написала вот этот пост, що люди, я вроде как вам хочу помочь, было столько ненависти в мою сторону, я этот пост оставила, тоже зайдете в Facebook и посмотрите, там 800 перепостеров, там 1500 комментариев, и все комментарии такого типа, что ты там конченая проститутка, ты скотина, ты там ездишь, короче, в Москву, да вы там стоите на Тверской, и это все были украинцы. Я когда это все прочитала, вот это, у меня было 2 дня шока, на самом деле, я никогда не могла подумать, что предупреждение о безопасности может вызвать такой уровень ненависти ко мне и вообще вот к ну... Это было невероятно. Я 2 суток просидела, просто я не могла понять, что мне с этим сделать. Я потом нашла момент, как я смогла это использовать для себя в своих целях. Но я поняла, что очень много людей ненавидят людей, которые чем-то выделяются. И это нормально. И что да, если есть столько хейтов у меня на страницах и в моих блогах, значит, я уже чего-то достигла, значит, у меня уже есть какой-то уровень, и это уже очень круто. Потому что когда только поливают, если там только поливают грязью, тоже это ненормально, если и поливают грязью, и восхищаются, это уже что-то значит. Я думаю, что ось на цій класній, такі, як на мене, мудрій дуже позиції, яка буде корисною реально багатьом, хто зараз стикнувся з такою проблемою, комусь написали якесь негарне слово в його адресу, комусь просто на вулиці сказали. Ось Олена може ще раз дуже коротенько дати таку видержку, вижимку з цього напутнього слова. Будь ласка, на цю камеру. Я вважаю, що кожен чоловік транслює тільки те, що є у нього внутрі, тому ну, нет смисла брати це на себе і на свою личність. Вот і все. А, дорогі друзі, Олена Жучинська в нашій студії. Буде ще багато цікавого. Просто зараз знову для вас інформація цінна, актуальна, адже вона про наше місто, нас з вами. Це новини, дивимось. Ліквідація незаконних АЗС дозволить знизити ціну на пальне та поповнила місцеві бюджети на 3 мільйона гривень. Про це на брифінгу повідомили керівники правоохоронних структур Вінниччини. Загалом під час рейдів перевірили 86 автозаправних станцій, після чого майже третина припинила діяльність. Вилучено обладнання примусово на 10 автозаправних станціях, інші самостійно демонтували своє обладнання. Вилучено понад 39 тонн дизельного паливного, понад 24 тонни скрапленого газу. Фінансовий результат рейдів вражає ще більше. Тіньовики приховали від податків мільйони. На торгівлі пальним без ліцензій. А плата за них вже з квітня буде поповнювати бюджети громад. Донараховано всього 18 мільйонів. Правда, платники податків звертаються до суду, оскаржують наші рішення. На сьогоднішній день податкова служба ще жодного рішення не програла. Всі рішення першої і другої інстанції, доходимо вже до Вищого суду, виграються в сторону держави. Сьомий будинок
будинок в рамках програми «Муніципальне житло» зведуть у Вінниці по вулиці Зодчих. Можливість придбати доступні квартири містяни отримали ще в 2009-му. А минулого тижня депутати міської ради підтримали нововведення. Тепер на перших поверхах муніципальних будинків дозволяється облаштовувати приміщення для соціально-культурних закладів. Тобто в багатоповерхівках можуть з'являтися, наприклад, ще й дитячі садочки, бібліотеки чи центри розвитку. Претендентки на корону міс Вінниця провели перше тренування у спортзалі. З усіма красунями працюватимуть тренери. А поки дівчата пробували свої сили у вправах з різним фітнес-приладдям. І хоча тренувались з усіх сил, однак більшість робили це на камеру, хизуючись фігурами. Для, так би мовити, апгрейду своєї статури красуні мають півтора місяці. Адже на подіумі конкурсу прагнуть виглядати на всі 100. Тренування було у мене більше, напевно, на ягодиці, на ноги, на прес. Я думаю, в купальнику це досить така актуальна тема буде для нас. У нас буде вихід у купальниках. Я думаю, для кожної учасниці це найхвилюючий вихід, тому що будуть глядачі оцінювати з усіх ракурсів, з усіх кутків фізичну форму. Кому ж дістанеться корона та хто з 16 віничанок поїде на всеукраїнські батли красунь, дізнаємось 1 березня. Обов'язково вони займаються хореографію, обов'язково вони займаються з нашим тренером з постановкою номерів, 5 виходів, плюс відвідини стоматолога, відвідини косметологів, візажистів, перукарів, плюс дизайнери. Вітаю! З вами ситуаційний центр і я Віта Балаба. Патрульна поліція Вінницької області на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднила інформацію про водія, який розтрощив паркан приватного подвір'я, утікаючи від патрульних. Сьогодні близько 6 години ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про водія, який, ймовірно, керує автомобілем BMW на підпитку. Патрульні виявили схоже авто на вулиці Князів Коріатовичів. Поліцейські подали водієві сигнал про зупинку, але він лише пришвидшив рух та почав тікати у напрямку Хмельницького шосе, порушуючи правила дорожнього руху. Звернувши на вулицю генерала Арабея, порушник не впорався з керуванням і здійснив наїзд на паркан. Водія затримали. Під час спілкування патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Порушник від проходження огляду відмовився на місці зупинки в присутності двох свідків. На керманича БМВ поліцейські винесли постанову за частиною 1 статті 122 та склали 3 адмінпротоколи. Близько 9 години ранку камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на центральному мосту по вулиці Соборна. Водій автомобіля Volkswagen сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і допустив зіткнення із автомобілем Nissan Leaf синього кольору. Через декілька хвилин водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін і мирно роз'їхалися. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилась о 12:10 на перехресті вулиці Театральна та Соборна. Водій автомобіля «Део Лано» зеленого кольору на перехресті нерівнозначних доріг не надав перевагу у русі автомобілю «Шевроле Лачеці» сірого кольору. Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Проте водії швидко порозумілися і вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. Ще одна автопригода трапилась о 14:52 на перехресті вулиць генерала Арабея та Хмельницьке шосе. Водій автомобіля ВАЗ-2121 чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen зеленого кольору. Обидві автівки отримали механічні пошкодження. Невдовзі на місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія ВАЗу протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А зараз переходимо до інформації від муніципальної варти. Вінничани та гості нашого міста стали свідками неприємного інциденту, який стався поблизу центрального автовокзалу.
З подвір'я одного з місцевих кафе рікою витікала піна, брудна вода, розтікаючись всією територією автовокзалу. Це вкрай обурило пересічних громадян, які одразу зателефонували за номером муніципальної варти та повідомили про цей інцидент. Прибувши на місце події, інспектори встановили, що один із підприємців організував свою роботу таким чином, що скидав рідкі відходи з території кафе прямо на тротуар та парковку. З підприємцем провели роз'яснювальну бесіду та склали адміністративний протокол за статтею 152. Громадяни подякували інспекторам за те, що оперативно реагують на звернення та слідкують за чистотою та порядком міста. Під час моніторингу санітарного стану прибережно-захисної смуги річки Південний Буг інспектори муніципальної варти виявили, що один з мешканців, що проживає по вулиці 1905 року, облаштував трубопровід з власного вигребу прямо в річку Південний Буг. В той же час інший громадянин, який мешкає по вулиці Дмитра Майборода, тривалий час не переймався очисткою вигребу, у результаті чого він переповнився та всі нечистоти почали стікати по вулиці. Обидва громадяни отримали по протоколу за адміністративне правопорушення за статтею 152. Шановні вінничани, якщо ви маєте інформацію стосовно неналежного облаштування вигрібних ям, звертайтесь на вайбер муніципальної варти за номером 050-747-65-63 або за номером ситуаційного центру 067-400-201. Хух, ну що ж, дорогі друзі, продовжуємо після неймовірно цікавої гості. У нас тут просто дуже багато всього відбувається. Ми обговорюємо і надалі ці теми з нашими відомими знаменитостями. Ну, а поки що продовжуємо. А щоб обговорювали і ви, і якщо ви раптом пропустили це інтерв'ю, обов'язково передивіться в Ютубі. Там було багато цікавої особистої інформації безпосередньо про саму Олену Жучинську, яка, до речі, була абсолютно щирою і відкритою в студії «Світанку». Всплила новина про нас, Женю Варінькою, тому що Олена поставила і нам відверте питання. Отож, такий невідомо, ось анонс. Хто в кого брав інтерв'ю. Передивіться, будь ласка. Да, це все можна зробити на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково, якщо ви пропустили, якщо ви прокинулись лише просто зараз, тому зайдіть і зробіть це у вільний час. А і просто зараз ми поговоримо про соцмережі, адже нагадую, що сьогодні день народження Facebook, і сьогодні поговоримо не тільки про те, наскільки гарно він об'єднує людей, а Facebook саме соціальні мережі, і про те, як вони шкодять. Адже в ролику наукового YouTube-проекту ASAP Science вчені-соціологи вони дослідили наш мозок, як змінюється в негативну сторону наш мозок, коли ми користуємося соціальними мережами. І просто зараз хочеться звернути увагу до нашого відеографа, який іноді тримає телефон у руці, тому що зараз ми говоримо про негатив, саме який отримує наш мозок під час того, як ми спілкуємося в соціальних мережах. Перша зміна дуже негативна – це те, що соціальні мережі як наркотик. Адже до 10% за опитуваннями людей, які користуються соціальними мережами, вони не можуть контролювати час. І вони абсолютно не розуміють, скільки часу вони там проводять. Якщо в людей не спитати, то вони це не зможуть сказати. І ми дізнаємося, скільки проводять в соціальних мережах ведучі ранкового шоу «Світанок» незабаром. Так от, дійсно, це як наркотична залежність. Адже кожного разу, коли ви виходите з соціальних мереж, вам хочеться знову туди повернутися. Адже скани мозку показують, що коли людина заходить в соцмережу, коли вона отримує лайки, коли вона щось розповідає про себе, то вона отримує саме ось ту потрібну дозу дофаміну, яку виділяє мозок. І тобто мозок виділяє цей гормон радості, а коли ми виходимо з соцмережі, то мозок його не виділяє. Я як майбутній психолог, адже, дорогі друзі, навчаюсь ще на факультеті психології, розкажу, що в чому причина цієї радості. Усі ми, друзі, прагнемо визнання. А визнання, іншими словами, любов. От коли нам ставлять той лайк, який недаром зображений в інстаграмі сердечком, це означає, що до нас приходить маленька така впевненість у тому підтвердження: о, любить мене хтось. Маленьку дозу любові ми цим отримаємо, ми отримуємо визнання, що ми комусь потрібні і цінні, і таким чином отримуємо радість і ще раз на неї повертаємось і переглядаємо, а скільки ж у тих радостей? 25 чи 280?
До речі, також розкажу тобі, що, як ми знаємо, ми живемо в інформаційному просторі. Зараз важливо не ті люди, які дуже багато запам'ятовують, а ті, які можуть швидко збирати і аналізувати інформацію. І ніби ті люди, які дуже багато часу проводять за комп'ютерами і за гаджетами, вони говорять, та я ж мультизадачний, я можу тут писати пост, а тут я можу ще з кимось говорити, а тут я можу ще щось робити. Але це не так, тому що вчені також провели дослідження, і за допомогою тестів вони виявили, що якраз ті люди, які активно користуються соцмережами, вони зовсім не мультизадачні. Вони показують набагато гірші результати з мультизадачності, ніж ті люди, які користуються соцмережами менше або майже не користуються. Я думаю, питання в концентрації уваги. Правда ж? Чесно, не знаю. Розказав, як воно є. Все правда, все чесно. Ще одна крута штука. Для того, аби виконувати задачу якісно, будь-яку задачу виконувати якісно. Ну, потрібно навіть, мені сконцентруватися. Навіть, зараз з тобою якісно передавати інформацію, яку ми дізналися, нам потрібно на ній сконцентруватися. Тобто, включити увагу і дивитися саме сюди. А якщо ти дивишся сюди, сюди, туди, туди, а потім розумієш, що тут в тебе вже щось пішло не так, треба переробити, засмутився. Ідеш далі, вже тут дивишся неуважно, бо ж тут це пішло не так. Це приблизно, як, знаєте, читати дві книжки само одночасно. Візьміть, покладіть під собою, спробуйте прочитати їх одночасно, лівим оком одну книгу, правим іншу, побачите, що у вас буде виходити. А зайшов в Фейсбук і зрозумів, що ой, цей пост чомусь не набирає лайків. Розраховував на 100, отримав 10. І отак от рівень любові і самоцінності, друзі, впав. Так. І ти такий засмучений і пригнічений, що ще ми себе порівнюємо з тими людьми, з якими робити. Ми спілкуємось, а не знаємо, що той ось може просто лайки купляти, що можна зробити це дуже просто і недорого. Ось тому дійсно порівнюємо себе по кількості того, що не потрібно порівнювати. Дуже крута штука. Соцмережі і взагалі користування телефоном, але соцмережі, вони, я зараз прочитаю, вони провокують фантомний синдром вібрації. Тобто, коли ми сидимо в соцмережі, ми завжди очікуємо і реагуємо на те, що нам хтось прокоментує або поставить лайк. Коли ми перестаємо користуватися соцмережами, то нам здається, що ніби зараз щось відбувається, що зараз нам щось написали або лайкнули, і нас рука сама отак тремтить, і дійсно мозок відправляє імпульс руку для того, щоб ми взяли і подивились це, адже ніби телефон дзвонить. Таке відбувається у вас, якщо ви навіть просто багато по телефону говорите, то у вас і не сидите в соцмережах, у вас є таке ось відчуття, що ні, дзвонить телефон, берете, а ні, ніхто ніби не дзвонив. Це реально наркотична залежність. Це називається як? Це як наркомана, я серйозно тобі кажу. Фантомний синдром вібрації. Так от, і ще дуже класна штука, що насправді, як дослідили також науковці-соціологи, вони довели, що людина насправді не спілкується в соцмережі, адже 80% часу, який вона проводить, вона спілкується сама з собою, адже вона викладає пости, вибирає фотографії, і це виключно те, що вона робить для себе, про себе, а не для того, щоб, навіть, там переписуватись. Так, ми можемо з'єднатися з будь-якою людиною, з іншої країни, з іншої точки там нашої планети і спілкуватись. Але 80% ми проводимо для цього, аби просто прорекламувати себе і поговорити про себе. І ми отримуємо задоволення не від того, що нам пишуть і коментують, а від того, що це, що ми про себе написали, ой, який я молодець, я через це отримую лайки, отримую задоволення. А навіть часом не просто про себе написали, не від себе пост, а просто поширили якусь інформацію, яку ми вважаємо слушною і цінною, і вже ніби поділилися частинкою себе. Отакі негативні наслідки від спілкування в соцмережі. Будемо говорити дійсно про позитивні, адже єдиний момент, коли ось корисно і доведено соціологами користуватися соцмережами, це коли ви заходите на сторінку Facebook Світанок ТВ і пишете нам коментарі під нашим питанням дня. І в нас є декілька коментарів, ми зараз їх вам покажемо. В нас було питання, який був у вас останній коментар в соціальних мережах. І зараз є соціолог Женя Варєнніков вам їх зачитає. Зачитає ці два коментарі. Один з них написала Оксана Солоненко-Коба. Вона написала дуже смішно, реально, це гумористично. Вона написала, це була відповідь на ваше питання дня.
останній коментар, який вони написали в соцмережі. І Ельвіра Бондаренко Ястремська написала, що окреме дякую за гарні світлини. Напевно, вона написала це фотографу, який фотографував якийсь цікавий захід в її житті, який вона відвідала. І дійсно, ми дуже часто дякуємо тим людям, які викладають і допомагають нам дістати з тих фотографій, які іноді не на наших смартфонах, а на інших. І вони їми діляться з нами. А я думаю, що якщо ти так озвучив, дуже часто дякуємо, то для когось це часто зараз прозвучало дезінформацією. Якщо ви чомусь не висловлюєте вдячність і спасибі людям, які роблять для вас щось насправді цінне, задумуйтесь і почніть це робити. Адже, як ми знаємо, позитивні емоції множаться, ви посміхнулись, вам посміхнулись, ви подякували, вам подякують. Вертається все сторицею, отож. Дуже круто, якщо ваш останній пост, коментар під чиїмось постом, будуть саме слова вдячності. Ось, ну і переходячи до того, Женя вже анонсував, скільки ж часу ми проводимо в соціальних мережах цю інформацію, насправді дуже важливо відслідковувати. І це роблять уми нашої планети, вчені, які порахували, що середньостатистична людина проводить в соцмережі 2 години на день. А за все життя, ну 2 години – це ще класно, дорогі друзі. Адже ми на початку передачі рахували, що їх аж 6. Ми беремо це цифру користування гаджетами. Так. Саме користування це, тобто, гаджетами. Комп'ютер. Користування, тобто це інтернет. І користування гаджетами. Угу. Ну, здається, що така інформація, не пам'ятаю. Все вірно. А зараз, а 2 години – це безпосередньо на соціальній мережі. Так от, а за все життя, якщо приплюсувати цих 2 години, середньостатистичний вік, то нараховується аж 5 років життя і 4 місяці. Друзі, 5 років життя. Ви собі уявляєте? Тобто, вам там зверху не додадуть навіть кілька днів життя в той момент, коли ви будете просити, вони будуть для вас цінними, а ви своїх 5 кудись витрачаєте. Так от, за цих 5 років життя можна було б 32 рази злітати на місяць і назад. 32 рази. Далі, 3,5 рази пройти по великій китайській стіні. 215 разів переглянути всі серії Сімпсонів. Ну, якщо ви любите Сімпсони, то Сімпсонів. 32 рази підкорити Еверест. Еверест, не Говерлу. Люди, ну, все життя мріють хоча б до половинки того Евереста дійти. Ось, далі. Пробігти понад 10 тисяч марафонів. Марафон – це 42 кілометри. І скільки 10 тисяч марафонів можна пробігти. Далі, 93 тисячі разів вигуляти свою улюблену собаку. 93, я ще раз пишу, 93 тисячі разів. 93 тисячі разів вигуляти собаку. Скільки ви повітря ви вдихнули в свої легені, як би ви оздоровилися за цей час, дорогі друзі. І так от. Наскільки вигідніше потім цю собаку можна було поміняти на газ? Серйозно, ну, тобі кажу? Якби ти цього не сказав або щось подібне, то я б навіть була здивована. Далі, вчені Стенфордського університету провели дослідження за участі близько 3 тисяч американців. І в чому суть експерименту? Що вони просили на час виборів в США видалити свої акаунти. Це були проміжні вибори, не президента, видалити свої акаунти з соціальних мереж. Ну, для того, напевно, щоб в тому числі не засмічувати мозок якимись рекламними кампаніями, я думаю, що така ціль теж стояла, але разом з тим, ось що вони з'ясували, що люди почали почуватися значно щасливішими. Щасливішими, а це за гроші не купиш, оскільки вони почали проводити набагато більше часу зі своїми друзями і родиною. А ось так, є сенс задуматись.
Зараз. Просто зараз ми вирішили вам чесно признати, скільки часу проводять в гаджетах ведучі ранкових шоу «Світанок». Не всі відправили нам за проханням, я робив це в нашій групі у Вайбері. А то ти все-таки соціолог, соцопитування проводить. Для того, аби ви зрозуміли, хто скільки проводить в соцмережах, Тоні не було можливості, вона скажуть вам живу. І так, картинка номер один – це час екранного часу в день за минулий тиждень Тетяни Каски. Тетяна Каска 3 години 3 хвилини в день сидить біля свого телефону. Прямо символічні цифри. 3 години 3 хвилини. Так, наступне фото. 5 годин 36 хвилин. Наша улюблена редактор Світлана Герук. 5 годин 36 хвилин. Ну, Світлана Герук веде вона каже, ніби я там щось читаю, книжки там електронні, щось таке говорить, та напевно сидить в Інстаграмі. І наступний час, година 59, це мій час. Я побив рекорд. Женечка! Якщо ти побачиш, що на 20-40% менше з минулого тижня. Адже я поставив собі таку ціль, я вирішив менше часу. Щоб тобі було не соромно показати це на екрані? А я вирішив менше часу витрачати саме на гаджети, після цього, як я став розбиратися, наскільки корисніше спілкуватися з рідними. Ну і Антоніна може сказати свій час. Так, вживу. Я спеціально порушила правила і поклала поруч з собою телефон. І зараз буду брати участь в соціальному експерименті Жені Варенікова. Як ви думаєте, скільки? Ми сподіваємося, що наш відеограф зараз нам допоможе, підійде до камери покаже. Думаю, що ми тобі повіримо. Повіримо? А я би перевірила. Дорогі друзі, я обігнала Женю Варенікова. А це, я не знаю, чи буде видно, але сподіваюсь, це 1 година 37 хвилин. 1 година 37 хвилин. Непогано. Ти переможниця поки що. Я думаю, що наші співведучі, а хто там нас ще? Ще нам не скинув Сашка, не скинув. Так. Нам не скинула Богдана Ляськівська. Ми дізнаємось в них інформацію. Мені здається, просто в них набагато більший час. Ми хочемо, аби ви зараз, ми запустимо флешмоб, ми почнемо сьогодні, запустимо цю інформацію. І давайте ось кожного тижня ми будемо намагатись робити так, щоб цей час, наш екранний час за телефоном, якомога зменшувався. Тобто, щоб кожного тижня ми давайте в понеділок будемо публіковувати цю інформацію. Це зробити дуже просто. Це треба буде зайти в налаштування свого телефона і натиснути на звіт екранний час. Ну, от, наприклад, звіт в наших телефонах називається екранний час. І давайте зробимо так, що кожного понеділка ми будемо з якимось цікавим хештегом, наприклад, можемо просто зараз придумати «Спілкуюсь вживу», з цим хештегом виставляти свої досягнення. І той з вас, хто... Що-що? Та я в шоці. Я тільки зараз порахувала, що це час за тиждень. Якщо середньостатистична людина витрачає 2 години... За тиждень це 14 годин. За тиждень 14 годин, а у мене година 37. А у Світлани 70 чимось годин вона витрачає, от дивлячись телефон, уявляєш? В сенсі, це звіт за тиждень, ти ні, щойно сказав. Одна година в день в тебе, одна година а 39, це в день. Ти мене вже плутаєш, давай одна не плутати година... відчан. Це середній час за тиждень. А, тобто, це в середньому за один день. В середньому, так, да, за один є день. Є до чого прагнути. Є до чого прагнути. Все, гаразд. Давайте будемо прагнути разом. Все, поїхали. Кожного тижня намагаємось зменшити цей час, і ви побачите, що у вас день стане набагато продуктивніше. Ви набагато більше почнете робити роботи корисної, і набагато більше почнете спілкуватися з друзями вживу. Ну і все, ой, поборемось. Я хочу зробити одну корисну роботу. Ви дивіться рекламу, а я Варенікова обніму. Хух, ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Що ти вже другий раз починаєш з хух? Що, куди бачиш? Так просто дуже виявляється, що день народження Фейсбук стала така найактуальніша тема взагалі, про яку можна все говорити і говорити. І я не знаю, я не знаю зараз, куди витрачати той час, який я звільню для того, аби з того, що я буду менше, кожного дня все менше і менше. Я ж тебе натякнула. Все менше і менше.
витрачати саме в соціальних мережах і в телефоні. На обійми витрачаєте, на обійми, дорогі друзі. І на якусь корисну роботу, на читання книжок, наприклад. А зараз от пані Марія Левченко нагадає вам про те, на що варто витрачати сьогоднішній час. В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба корони. Вона багата космічною енергетикою. А це значить, що у нас максимум сил. Ми їх можемо витрачати на будь-що особливо. Корисними будуть сьогодні поїздки, будь-які відрядження, в паломницьку поїздку. Ну і також сьогодні можна розпочинати будь-які справи. Але обов'язково ми повинні їх до обіду закінчити. Сьогодні така існує прикмета, що падаючі, ріжучі, колючі предмети – це до неприємностей. Отож, стежте за ними. Наступає доба серця, доба чаші Грааля, коли молитви не лише будуть почуті Всевишнім, але й знайдуть відгук. Ми ні в якому разі сьогодні не повинні сердитись, не повинні плакати, не повинні сваритися, тому що сварки призводять до захворювань. А ми знаємо, як каже древньокитайська медицина, що всі хвороби у нас від нервів, лише одна від кохання. Отож, сьогодні будемо толерантними. Сьогодні дуже добре попросити пробачення у тих, кого ви образили. І пробачте також тим, хто вас образив. І ви відчуєте, як великий тягар впав з вашої душі. Сьогодні дуже добре освідчитись в коханні, подати заяву на шлюб, одружувати. Все життя буде побудоване на міцному коханні. Сьогодні протилежний знак близнят – це стрілець, який відповідає за нашу печіночку, за наші стегна. Отож, сьогодні дуже добре полікувати нашу печінку. 2006 році планета 9 Плутон втратила статус великої планети, стала карликовою планетою, а відкрив її в 1906 році народжений Клайд Томбо, молодий американський лаборант, якому так повезло. Після двохрічних пошуків він знайшов цю планету, яку все життя шукав директор Маунт-Паламарської обсерваторії. Але благородний молодий чоловік назвав планету в честь директора обсерваторії по першим буквам його імені Персіваль Ловел Плутон. Ну і з давньоримської міфології це брат Юпітера, бог під земного царства. Нехай і у нам усіх добрих справах сприяє розташування небесних світил. Отож, друзі, на питання, яке поставив Женя Варєнєков, а що робити, якщо раптом у вас так сталося, і ви досягли того, що позначка в телефоні, екранний час телефону і час проведення в соцмережах зменшується. На що витрачати той час? Так от, сьогодні витрачайте цей час, сьогодні у День серця, на те, аби прощати своїх рідних і близьких. І зайвий раз сказати їм слова любові. Так, якщо ви будете менше проводити часу в соцмережах, також у вас звільниться звільниться час на те, аби ви, наприклад, зробили новеньку заставочку для мобільного репортера. Тому що зараз ви побачите, що в нас мобільний репортер, він обрамлений в новенькі заставки, він обрамлений стало в новенькі крутіше. Фони. Стало набагато крутіше. Єдине, що не змінилось, то наша колега Богдан Лясківська, все така ж гарна, така ж емоційна, так класно подає інформацію. Нагадую, що мобільний репортер – це саме та рубрика, в якій ми показуємо ті події, які відбулись в нашому місті, які потрапили ви, вінничани, з допомогою, ми їх відбираємо з допомогою хештегу Вінниця або хештегу мобільний репортер. Все дуже просто. Про цікаве та незвичне. Давайте подивимось у нашому місті. Вітаю! Я Богдана Лясківська і це мобільний репортер.
помітили хуліганство, незвичні події у Вінниці або ж просто кумедні випадки. Фільмуйте все це на мобільний і ставайте нашими мобільними репортерами. Сьогодні в програмі. Який транспорт із зоряних війн з'явився у Вінниці? Розкажемо, як вберегти себе від викрадення. Та чому вінничани вийшли на вулицю із факелами? Низький рівень заряду телефону – одна з речей, яка найбільше лякає сучасних людей. Без телефону здається ще гірше, ніж без їжі. Пошуки розетки можуть звести з розуму. А що, якщо я вам скажу, що відтепер ви можете підзарядити телефон, навіть якщо їдете у громадському транспорті? Навіть докази представлю. Є уже ті, хто скористався благами сучасності. Спокійно їде і не нервує, що телефон сяде. Трамвай приїхав у Вінницю. Тепер нам не страшні затори. Цей наземний транспорт подолає усі перешкоди. Віндвей перетворився у Старвей. Чорний кардинал серед звичних синіх. У стилі відомої кінострічки. А ви вже їздили на зоряному транспорті? Є все ж ті, хто чомусь не хоче їздити у транспорті. І навіть не дочекавшись своєї зупинки, намагається покинути салон. Можливо, у тому тролейбусі не було ще зарядного пристрою. Або ж просто напад клаустрофобії. Хліб у небезпеці, але скоріш за все у небезпеці буде ваше здоров'я після того, як ви скуштуєте канапку із такою здобою. Як неналежним чином зберігають випічку у псевдоскладі, тому що складом гараж назвати важко. А саме там і зробили собі комірку магазину. Я, звісно, не фанат випічки, але таку точно не хотіла б отримати на сніданок. Як дурять вас на гроші. Ви платите кошти за кілограм цукру, але за цю суму отримаєте майже на 300 грамів менше продукції. Куди ж зникла решта продукту? Здається, цукор не має властивості випаровуватись. Вінничани не розраховують на когось. І самотужки виступають у ролі ревізорів. Будьте обачними, перевіряйте вагу товару, який купуєте, аби не бути обдуреними. Містична пожежа у закинутому будинку у центрі міста. Подейкують, що це міг бути навмисний підпал. У коментарях справжня дискусія. Кажуть, що такі підпали зазвичай свідчать про те, що будівлю знесуть. І на цьому місці збудують щось нове. А яка ваша думка? Випадковість чи спланований замисел? Пожежа, а кому хайп у соціальній мережі. У надзвичайних ситуаціях юнаки зараз першочергово фіксують подію, а вже після цього намагаються реагувати. Можу нагадати, що спершу варто подзвонити до пожежної служби, а вже після того хайпувати. Добре, що все ж таки пожежники вчасно дістались на місце і ліквідували пожежу. Хтось працює, ризикуючи життям, а хтось підписників збирає. За надані комунальні послуги подано. Припускаю, звісно, що вам така доставка не зовсім буде до вподоби. Усі рахунки валялись на підлозі. І ще потрібно серед усіх них знайти свій рахунок. Дуже сподіваюся, що це не такий сервіс поштарів, а хуліганські дії. Бо таким чином рахунки я б теж не хотіла отримувати. Вже краще на упаковці від торту. Вінниччани
вінничани вийшли на вулиці із факелами, вогонь та виголоси. Здивували вінничан, когось навіть налякали. Але це лише тих, хто погано знає історію власної країни. Адже це була хода пам'яті та вшанування героїв Крут. Більше сотні людей пройшли з центральною вулицею міста. Усього світу найбільше захоплюються саме українськими жінками. І я вам скажу, це не лише через красу. Українська жінка заради коханого може все. І це я говорю без будь-яких перебільшень. Відеодоказ. Сила кохання заради коханого навіть його залізного коня може підштовхнути. Чи здатна на таке жінка іншої національності? Таке можливо лише у нас. Чоловіки, цінуйте свою неслабку половинку. Настоящие отношения. Девушка поддерживает парня в сложную минуту. Вот такими должны быть настоящие женщины. Хлопців та паняночок з голим торсом ми уже вам показували у минулому випуску. Необхідна рівновага. Саме для цього тепер вам показуємо хлопчину у шортах. Можливо, це такий ритуал. Чим більше людей будуть по-літньому вдягатись, тим швидше воно прийде. Вінницькі каскадери. Тільки знімаються вони не у бойовиках, а у відеореєстраторах водіїв. Чи то алкоголь так в голову дав, що на подвиги потягнуло, чи брак екстриму. Буквально викотився на дорогу. Цього екстремала врятувала лише швидка реакція водія. Бо екстрим би продовжився у травматології або іще хто знаде. Врятуватись від того, аби вас не вкрали. Усе дуже просто. Вінницька кав'ярня пропонує вам з'їсти булку. Адже худих людей легше вкрасти. А якщо у вас буде кілька зайвих кілограмів, то вам нічого не загрожує. Тож їжте булки і будьте в безпеці. Подарунки на Новий рік продовжуються. В ролі Санти – мер міста. Сергій Мургунов уже традиційно зробив подарунки сім'ям, у яких на Новий рік та на Різдво народились малюки. Нагадаємо, що такі ж привітання були і сім'ям, у яких було поповнення у родині на День міста. Я народжуюся в матері, які народили дітей в комунальних помилкових будинках міста 1 січня 2020 року. Та 6 січня 20 року з 17 години по 7 січня до 24 години. Тетяна Васильівна народила в 10 годин 22 хвилини дівчинку 3 кілограма 380 грам 53 сантиметра. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас. Фіксуйте їх на мобільні. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер». Покажемо. Па-па! Таке життя, дорогі друзі, і саме ви робите його цікавішим і насиченішим. Отож, якщо хочете поділитися чимось цінним, що встигли побачити, або, можливо, самі взяли участь у якомусь заході, який може, на вашу думку, зацікавити і оточуючих, будь ласка, присилайте нам уривочки своїх відео, присилайте фото, діліться, а ми будемо розповсюджувати цікаву і корисну інформацію серед вінничан. Якщо побачили так, щось незвичне і некорисне, і непотрібне, і те, що потрібно викорінити, вам теж до нас. Отож, мобільний репортер рулить.
Так, ну що ж, а ми продовжуємо. Я не мені не говори. Ти розкажеш погоду. Я розкажу. А буде хмарно, все як завжди, має бути не в лютому. Дорогі друзі, Женя має на увазі, що так, я обіцяла. Не лютий, друзі. 9:15 на годиннику. Погода на сьогодні. Отож, день сьогодні очікує вас, дорогі вінничани, хмарний. Що хорошого? Хорошого те, що на вулиці плюсова температура. Вона коливатиметься від 0 і до 4 градусів з плюсом. Окрім того, зверніть увагу, що увечері можливий дрібний дощ і навіть зі снігом. Тому, як я вже говорила, хутряні вироби, будь ласка, відкладіть взагалі, до знаєш, лютішого лютого. Подумав, така приказка, знаєш, що готуй сани влітку. І що? Приготували? Продовжуємо далі, друзі. Крім того, що сьогодні ми святкуємо день народження Facebook, також сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. І ми вирішили цю тему не обійти, тим більше, що я знайшов неймовірно цікаву, важливу інформацію. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково послухайте, адже це, що я зараз скажу, може врятувати вам життя. Почнемо з того, що більше 1 мільйона людей в Україні зараз, хворіють на рак. У всьому світі у 2018 році померло від раку 9 600 000 осіб. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я України, в 2020 році рівень захворюваності на злоякісні новоутворення в Україні збільшиться на 15% і досягне 100 тисяч нових випадків. Ось такі прогнози в Україні. Давайте робити все, аби ці прогнози не справдились. І це нам доводять дві особистості, про які я зараз розповім. Перша з них – це нещодавна телеведуча Алла Мазур в соцмережі зізналась, що бореться з онкохворобою. У неї виявили злоякісну пухлину. В соцмережі вона закликала всіх жінок, особливо тим, яким виповнилось 45 років, щороку проходити обстеження на цей недуг. В цьому величезному пості, який ви зараз бачите, вона заявила, що обов'язково обстежитись, що людство вже знайшло ліки. Однак, чим раніше ви зробите обстеження, тим більше шансів, що ви зможете вилікувати цю хворобу. Це не вирок, це можна зробити. І вона закликала всіх жінок, от зараз, якщо ви чуєте, послухайте Алну Мазур. Просто зараз, якщо ви не робили обстеження давно, пройдіть його сьогодні. Все дуже просто, це можна побороти. Я закликаю особисто я всіх жінок, тому що я стикнулася теж з подібною проблемою. Женя в шоці, так що я говорю це в ефірі, і ви це чуєте. Дякувати Богу, це були не злоякісні пухлини в грудях, але вони були. І я вам скажу, пройшли, пережили, немає в цьому нічого непоправного, тож головне – обстежуйтеся вчасно. Так. Добре, друзі, продовжуємо далі. Красива, здорова, все красиво, стою здорова. Зараз перед вами, все можливо. І груди кльові, повірте мені. Продовжуємо далі. Це дуже класна інформація, повірте мені, хоч вона сумна і почнеться. Хвороба була знайдена також і в нашого відомого земляка Едема Цабарідзе. Уродженця Ладижина, який відомий зйомками в телепроєкті «Їда, я люблю тебе» разом з Володимиром Дантесом. 2 роки тому він зізнався в соцмережі також, що хворіє на рак, однак він не просто не здався, а він почав регулярно розміщувати гумористичні пости про перебіг своєї хвороби. Ось один з них, ви зараз його побачите, а ми вам його зачитаємо. Так, зараз, одну секунду. Я просто реально от хочу, щоб ви побачили, що пише їд. Друзі, нужен совет. Заказав собі брові 2 пари і не знаю, які оставить, поки не виросли нові. Одні производство Тайвань, матеріал капрон, цвіт чорний, не сильно жаркий, не сильно маркий, легкий в обслуговуванні. Вторий з Польщі, матеріал сушеної вишні, виглядить стильно, молодежно, но плохо крепиться. І от синиц от боя нет. Уверен, що в состав додавали сахар, хоча производитель об этом не указал. Но как объяснить, что то, что меня 2 раза утащили муравьи из кровати? В общем, голосуємо. 1 или 2 варіант. Величезну кількість постів він писав в той час, коли проходив просто хіміотерапію. І навіть в цей час він веселив і підбадьорював інших. І чи то жага до життя, чи отакий гумористичне ставлення до цієї хвороби, але все ж таки Ед це пройшов, і зараз він знову
знову знімається в телесеріалах, працює з Comedy Club, це ми знаємо. Тобто абсолютно все нормально. Що порадив Ед під час останнього посту про хворобу? Він сказав, що обов'язково потрібно регулярно, хоча б раз на півроку, здавати загальний аналіз крові. Лише найдешевший аналіз, і його в лікарні взагалі можна пройти безкоштовно, якщо в державній лікарні. І він вже покаже, чи є у вас якісь відхилення в аналізі. І будь-який адекватний лікар, він, подивившись аналіз крові, він завжди направить вас на додаткові обстеження. Все. Це дуже просто, реально. Ну, в тому разі, якщо його не проведи Господь, щось насторожить. Все. Бог, тому, друзі, реально, не сталося, але... це не вирок. Ми хочемо до вас донести цю інформацію. Це, насправді, інформація позитивна, незважаючи на такі шокуючі цифри. Адже ви знаєте, що треба перевірятися раз на півроки і побороти можна. Все просто. А ще знаєш, що найцінніше в цьому святі, сьогоднішньому всесвітньому дні, це те, що воно нагадує нам про те, як варто цінувати життя вчасно. І бачити світ, мандрувати, обійматись. А якщо ви будете обійматися, та ще й в мандрівці, то ви уявляєте, як ви покращите собі життя. Нагадуємо, друзі, що сьогодні ще день народження Фейсбук, і сьогодні ми будемо говорити не про день народження, а завжди, як ми говоримо за кулісі, там, Марка Цубик, Цукерберга. Дякую тобі. А ми поговоримо саме про Фейсбук, про цей винахід, який об'єднав абсолютно все людство за допомогою мережі. Друзі, увага на екрани. Сервіс Facebook насправді надзвичайно могутня система, яка або об'єднує людей, або роз'єднує людей. Все залежить від того, як ми нею користуємося, і, зокрема, від того, а який коментар ви написали під постом свого сьогоднішнього друга або людини, чия інформація вас зацікавила, позитивний чи негативний. Які пости, які коментарі пишуть вінничани? Мій останній коментар в соцмережах. Здається, що скільки можна коментувати, ідіть на роботу. Щось типу того, мабуть. Як ставитесь взагалі до коментування? Мені було це цікаво останніх, може, років 5 тому, а потім дуже набридло. Мені здається, що це просто... люди, яких, можливо, не дуже слухають там в житті, вони хочуть виразити свою думку десь, можливо, в іншому полі інформаційному. І тому вони, ну, як то кажуть, гадять в коментах. То, що, можливо, їх не слухають десь в іншому місці. Їм залишається тільки все це робити в соцмережах. Які-то там сердечки, смайлики. Я не пам'ятаю, слишком много коментирую всього, поэтому, да. Коментуєте часто? Звісно, звісно. А як ставитесь до хейту в коментарях? Ну, мені кажеться, без хейтерства тоді коментарі не цікаво було читати. Всегда ищеш коментарі, іменно, як у нас говорять в інтернетах, іменно цього, знаєте, все кажеться, що було, так. Це найінтересніше. Даже і не знаю, так як не пользуюсь. А чому не користуєтеся з мережами? Не знаю, мені кажеться, це з'їдає время, я більше за общение, живое общение. Вот. И не пользуюсь очень давно. Я не знаю, я не коментую нічого. Не люблю вступати в дискусії з інтернет-користувачами. Для чого? Типу, я не люблю нав'язувати свою думку. І, в принципі, якщо мені щось цікаво, то я запитую в того, з ким можу коректно поговорити. З приводу вакцинації. Сказала, що треба вакцинуватися. Хочу отримати телефон від відео одних з техноблогерів. До простого коментування, коли це аргументовано, то ставлюсь позитивно. А от якщо це хейт, як ви кажете, то дуже негативно, бо це неправильно, це людина викликає тільки негативні емоції, та яка читає ці коментарі, до якої ці коментарі спрямовані. Дуже багато лишньої інформації, яка забиває голову. Тому стараюся взагалі соціальними мережами не користуватися. Взагалі не вступаєте навіть в дискусії? Ні.
Дорогі, кохані, милі, щирі, відкриті, класні наші глядачі. Хочеться в завершення підсумувати, що справді сила соцмереж величезна. Використовуйте її з розумом, використовуйте її собі на користь. Шукайте ту інформацію, підписуйтеся на ту інформацію, яка для вас насправді цінна і корисна. Не лінуйтесь фільтрувати ту, яка є зайвою і просто засмічує вас мозок. Коли пишете коментарі, пишіть приємні речі, пишіть слова вдячності і саме вдячність і щось приємне до вас обов'язково повернеться. Так, намагайтесь підписуватись на ту інформацію, яка лише приносить вам задоволення, а не якісь негативи, які потрібно потім обговорювати і виносити на загал або в якісь дискусії. Обов'язково важлива така порада, що ніколи не рівняйте себе з кимось іншим в інтернеті. Адже люди, які в інтернеті, вони вже давним-давно не справжні. Величезна кількість фільтрів, величезна кількість, навіть відомі особистості не пишуть самі собі, не ведуть інстаграм, тому що в них немає на це часу. Це ведуть зовсім інші люди, тому не потрібно їх порівнювати з ними. Єдине, що можна порівнювати, це себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. Якщо ви стали краще, це означає, що ви стали краще. І все. І більше не потрібно ніяких порівнянь. І тому, не забудьте подякувати собі хорошому. Так, дивіться лише ранкове шоу «Світанок» і підписуйтесь лише на «Світанок» всіх соціальних мережах. Оце так ти задав дякую афірмацію вам. Дня. Дорогі друзі, обіймаємо вас і побачимось завтра. Па-па.